Велике прохання. Прошу вибачитися, колеги, через те, що бачите, ми хочемо вам написати все те, що відбувалося. І поки що не служба технічна не налаштовує. Шановні, дорогі гості, колеги, через декілька хвилин науковий семінар розпочне свою роботу, і ми зануримось в глибину сучасного лінгвістичних парадигм. Так, когнітивно-дискурсивна парадигма об'єднує дослідників навколо ролі мови в мислительних процесах. Генеративна граматика або генеративно-трансформаційна граматика сприяє відкриттю нових шляхів для наукового аналізу стану переходу думки в розвинуту мову, ворожці та інші лінгвістичні парадигми в своєму предметі дослідження мають поняття таких як мова, мислення, пам'ять, які в цілому визначають сутність аспект людського буття. Сподіваюся, що атмосфера наукового майданчика нашого університету сприятиме конструктивному діалогу, який виведе учасників дискусії на новий рівень інтерпретації мовних явищ, а результатом будуть успішно завершені дослідження, нові парадигми і відкриття. Бажаю вдумливої, гарячої і плідної роботи. Now without much ado about nothing, Світлана Анатоліївна представить свою доповідь зразу, як вона називає, зразу, і розповість нам все те, що вона має сказати стосовно спільності і відмінності у двох парадигмах – когнітивній і генеративній. Прошу, Світлана. Шановні колеги, доповідь буде англійською мовою. Я сподіваюся, всі, ніхто не заперечує, ні? Просто я цю доповідь читаю зазвичай англійською, всередині, правда, в кінці, буде українською мовою там шматочок, так, а тоді знову я закінчу англійською. Ну і взагалі нам зараз треба взагалі переходити на англійську мову, яка є міжнародною мовою наукового спілкування. Я дуже вдячна Ізабелі Рафаїльні, що вона організувала цей семінар, бо він уже, як кажуть, знаєте, на часі. У нас дуже багато різних лінгвістичних відгалужень, і зараз, якщо говорити, ми дуже часто застосовуємо це слово, яке називається антропоцентризм.
Я його дуже не люблю, як коли воно, так сказати, застосовується, так кажемо, всує. Так? Оце актуальність, дослідження, змовна тим, що вона антропоцентрична та таке інше. Якщо брати по суті цей термін, то сучасна ситуація в лінгвістиці, вона визначається тим, що на лінгвістичній арені співіснують декілька різних, і навіть не декілька, так сказати, ну, досить багато різних лінгвістичних парадигм, які взаємодіють між собою, і немає таких жорстких меж між ними. Більше того, вони взаємодіють ще з науками поза лінгвістикою, тому ми маємо, це називається outer circle of linguistics, коли у нас є психолінгвістика і когнітивна лінгвістика, вона також суміжна, і нейролінгвістика, і різні соціолінгвістика, і лінгопрагматика, яка також має, скажімо, вихід в соціальні аспекти існування мови. Тому зараз, коли ми говоримо про співіснування парадигм, є таке поняття як епістема. За Мішелем Фуко це таке співіснування різних поглядів, які поєднуються у своїй спільній меті. І зараз спільна мета всіх цих наук, які існують, зокрема лінгвістичних наук, це пізнання людини. Причому пізнання свого об'єкту, мову через людину і пізнання людини через мову. Найбільше, мені здається, зв'язок з людиною, як взагалі біологічною такою особою, має генеративна граматика і когнітивна лінгвістика, які перебувають між собою зараз у конфронтації, причому такої, ну, суттєвій конфронтації, я буду про неї казати протягом доповіді, але якщо подивитися на це, ну, таким без суб'єктивної оцінки, яка присутня в відносинах між когнітивною лінгвістикою і школою Хомського, там є просто своя історія, я в двох словах про неї скажу, то видно, що взагалі ці парадигми, вони сумішні. І, можливо, цю суміжність зможуть знайти ті люди, можливо, ми з вами, які не є в тому колі суперечностей, особистих якихось взаємовідносин одне з одним. Сьогоднішня доповідь має за мету якраз показати, де можуть бути такі точки перетину. Now I'll switch to English, and the title of the presentation that you see it is Generative Grammar and Cognitive Linguistics from Confrontation to Alliance. So the discussion outline then includes then very simple issues. Then first, I will start then so from the background, linguistic paradigms, and then an outline for the discussion of any paradigm. So the same outline, then, which includes problem, hypothesis, data, methodology, and results, then, so will be employed then to describe generative linguistics. And it will be also employed then to describe cognitive linguistics. Then. And finally, I will speak about generative and cognitive linguistics. Then. This is a crazy idea as it looks then to the representatives of both paradigms, especially the worst. Then. But still, let's think about it. Let's hypothesize that it is possible. So, is it possible to have an alliance of these disciplines, then, and what are the theoretical and practical implications of this alliance? Now, linguistic paradigms. A scholar paradigm is a system of views shared by many scholars within a certain period of time. The constituents of any scholar paradigm, then, so, are as follows. These are quite natural constituents. Then, this is the problem or the question which we are curious about. Then, something that we are interested in. I always tell my students that, then, so, human beings, then, so, are said to be born into this life with three major properties. The first property is the desire to survive. The second property, then, is the desire to be free. And the third property is curiosity. Probably those then ones among us then so who have the very prominent then so third property curiosity become scholars then especially cognitive and generative scholars then. Now we have the problem, the question, then the hypothesis, the hypothetical answer to this question, which is further verified, then so and this verification requires particular data and particular methodology. Methodology is that instrument then which allows us then to somehow work with this data. And of course we pursue some objective, then so this objective relates to the hypothesis. We have to check up then either this hypothesis then is valid. And finally we have some result. Now, so
What about the change of a paradigm? There are two ways then to change a paradigm. The first one is the change of the hypothesis. Then in this case, the previous paradigm disappears, then being substituted by a new one. You remember this then? So the quick example is then in astronomy, when our ancestors considered that it is the sun that rotates around the earth. And some people then so gave their lives then to claim the opposite. But then the hypothesis changed then, and the previous paradigm disappeared, the system of you disappeared. Then. And there is another way to change a paradigm, it is to change a problem. So in this case, the previous paradigm does not disappear, it coexists with a new one. And this is the way linguistic paradigms appear, then, because then, so what are we doing? Then, so the same with the other sciences. Then, we study multifaceted phenomena. And then, so language is such a phenomenon. And when we ask different questions then about language, so we actually open a new paradigm, then a new vista in linguistic research. As I've said, then it's the change of the problem that resulted in emergence of different linguistic paradigms. Then, the first question asked about language, then so about 200 years ago, linguistics is a comparatively young science, then is historical linguistics, then which started in the 18th century, and then so the first letter written by the merchant Filippo Sassetti to his wife, it was even the 16th century. So this is the epoch of great then geographic discoveries, and so this is a separate story, then not within this lecture. And then so it is the a blossom of historical linguistics, then so was in the 19th century. Then, so in each linguistic paradigm, there is a trigger then which starts the new paradigm. Then, such a trigger in historical linguistics was Ferdinand de Saussure, who studied then his research then in Leipzig. Then, and when he came back to Geneva, he asked his question, the question not about the some regularities then in the historical development of language, then, but about regularities which existed in language at a particular period of time. So therefore, he laid the foundations for structural linguistics, which was represented by three big schools. This is the Prague School, the Copenhagen School, and then the American School of Structuralism. And this is also a separate story. This is the beginning of the previous century. So this is the first part of the 20th century. Then in the structural structural paradigm, there was a trigger, which initiated generative linguistics then. And this trigger then was Zelig Harris, then who had his student then, so Noam Chomsky then. And generative paradigm then, so which is of course associated then so with a big scholar, with this big name Noam Chomsky, and his first book published in 1957 called Syntactic Structures, then studied then as you see in the mid of the previous century. And then, so in generative linguistics, there was a trigger that we studied the next paradigm. Then here you see that so the contemporary then state then so on. I always say that it is like one stage then, but then so all the players are there on the stage then, but somebody is at the forefront then of the stage then, and some paradigms as historical linguistics is at the backstage probably. So everybody wants them to study concepts nowadays, then not knowing what it is all about. And then so there are not then too many scholars then willing to do those then historical excavations then, and to find out the previous forms of language than historical linguistics. Well, today's paradigm, the last paradigm, is called functional linguistics because of the two major functions of language. Then one is cognitive linguistics. This is language performs a cognitive function. Language, then, so it then not only evokes concepts in our mind, then it also shapes our mind. If it hadn't been for language, then we wouldn't have been then so human creatures in general. And then communicative linguistics, then so which that is the other so major function of language. This is the function of interaction, of communication. And of course, then today I will speak about these two paradigms then related to language in the mind. It is generative linguistics and cognitive linguistics. Then, and here, so we have the state of confrontation. So, do they formulate mutually exclusive hypotheses? If then this statement then holds true, then so in some decades, then probably we will see disappearance of one of the paradigms then from the stage.
But I don't think that it will happen, because then so we may see the alliance, then so the unity of this hypothesis, then so because then as it seems to me, then they study one and the same object, that but just from different perspectives, then. So can we have a compatible hypothesis? Then if we have a compatible hypothesis, then there won't be change of the hypothesis. There will be two parallel hypotheses then which overlap. Now, what about generative grammar? We'll discuss it then step by step according then to this then scheme. Yeah, like problem, then so a hypothesis, then verification of the hypothesis with the data and methodology, so the objective and the result. What is the problem? The problem evolved from the research then done within the American School of Descriptive Linguistics. Having described phonology and morphology of language, it attempted to extend the same methodology to description of syntax. The failure of this attempt demonstrated the need to develop some other formal methods of the syntactic analysis. And I will briefly remind you then about the main method then employed then in structural linguistics. Then you know that then due to structural linguistics, then so we have the we have developed phonology. Well, so what is a phoneme? Then, so this is a sound type, then, and this sound type subsumes then different allophones, then, which are variants of one and the same, then, or one and the same phoneme, and then, so they are variants. Then, so far as they don't change the meaning, if they start changing the meaning, they become different phonemes. Then, what about a morpheme? A morpheme subsumes then different variants, then, so, and then. According to the same pattern. What about syntax then? In syntax the same, so there are different variants of some or one and the same thing, yeah? And then so we should, what should we do? Then we should describe syntax then in terms of the same methodology, so we find out then so what the variants of one and the same type is, and that's it. However, such methods that so for analyzing syntax introduced by Zelig Harris aim to provide the count of the grammatically correct utterances. This account, however, turned out to be endless. And so, besides, it included old actual utterances that we can read in textbooks that somebody has pronounced them. But imagine how many utterances have not been pronounced yet. Yeah? And then it's impossible to enumerate it, then, to enumerate then, so the number of these, to define the number of these utterances. So that already existed in the already existed language, then so we could gather so the data were immense examples, an immense number of examples, then, and then so what about the future utterances? Therefore, Harris's student Noam Chomsky, in 1950s, then his book appeared, and this is Young Chomsky. Probably he was even younger when he was then, so as Zelig Harris's student, he was only 28 then, when he published his first book, then Syntactic Structure, the Structures. Then it was translated into Russian and to probably only this book. And for a long time, then, we didn't hear anything about Chomsky because he's quite a specific purpose and person. But besides his linguistic works, then he is a politician. And then, so he has always been fighting for all those suppressed. And once he said something about this the former Soviet Union, and then so all his then publication of all his books then so was prohibited. Then. And we have a result now. We don't know much about Chomsky. And meanwhile, then so people all over the world, then about probably 60 or more percent, then are linguists then work in Chomskyan tradition. So. Harris's student Noam Chomsky suggested that a grammar should be more than a description of old utterances. It should encompass the possible future utterances. So Chomsky shifted attention away from detailed description of actual utterances and started asking questions about the nature of the system that produces the output. So what does it mean? That was a very courageous then hypothesis at that time, because you have to imagine the situation then which was then in linguistics then and outside linguistics then. In philosophy, so there
So the major philosophical trend that was positivism, that which said that you can study only those phenomena which are, so to say, tangible, then, which can be perceived, then, so which can be seen, then, which can be smelled, then, which can be touched, and the like, then, which had, then, some material proof, then. Have you ever seen thoughts? Nope. That's why, then, so, you can work, then, so, with linguistic meanings, then, so, which are, of course, thoughts. Linguistic meanings, then, are pieces of information, so retained here somewhere, either in the brain or outside the brain or something, noosphere, according to Vernadsky, I don't know. Well, but, then, so, it's like a black box. We can study only that, then, so, input, we know what the input is, and output, then, so, we know what the output is, then. That's why what meanings, then, we are not studied, then, because, then, we cannot say anything about, then, so, meanings. And the meaning of a word, then, so, was, then, studied by behaviorism, then, not by linguistics, then, in the United States. It was not like that in other linguistic schools, then. But in the United States, then, it was, then, studied by behaviorism, then, like, stimulus and reaction. Stand up. This is the meaning of this word. Sit down. This is the meaning of this word. Then, so that's it. Then it was very courageous then on Chomsky's part then to start talking about the mentalism, then, because mentalism was a cursed word then in science. And then so he decided then to discard then the structural paradigm, but he did it step by step. Well, not just then, all of a sudden he said, oh no, it's trash, I'm sorry. Yeah, but then so he formulated then so one small hypothesis then so which somehow was then contradicted the existing hypothesis. Okay, so structuralists didn't notice that first then, but when they noticed what happened then, as then so the book then, so I'm telling you now what I read in the book by Alan Harris, then I don't know if there is any relation. So the book of Alan Harris, Linguistic Wars, then, so this book says then, but then when structuralists then woke up, well, so the brew was intoxicating and the crowd was lining up the bar. Yeah? So young linguists then were very intoxicated then by Chomsky's ideas then. Now, what was the hypothesis? According to Chomsky's hypothesis, language has a special mechanism then for generating an unlimited number of utterances out of a limited number of initial units. Then he compares it then with a number system. Then the number of numbers then is just then immense. Then we cannot count all numbers. Yeah. But then they are made of a limited number of digits. Then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10. That's it. Then, and then due to their different combinations and configurations, then so we have the new and new and new numbers, the same with language. Anyone who knows some language must have internalized, retained in the mind, then not externalized, that which we hear, which we see, then in the written form, in the oral form, but there in the mind, then so that which we don't see. He introduces then these two concepts of internalized language, it is language that exists in the mind, then, and externalized language, that which is tangible, then so that which has always been studied. Internalized, then, so retained in the mind, then language, which is a set of rules that specify the sequences permitted in this language and prescribe the syntactic or combinatory structures of all languages. So there is some mechanism in the mind, then, so which allows us then to speak. I always tell my students that my dog doesn't speak, not because then her mouth doesn't allow to do that, but because here in the brain she doesn't have this biological program intended then so for workings then different than workings with language. A mental grammar which consists of a set of statements or rules that specify which sequences of a language are possible and which are impossible is a generative grammar. Generative, why generative? Because it generates an unlimited number of utterances out of a limited number of units. Such grammar includes a finite number of rules, yet it is capable of generating an infinite number of sentences from such rules due to their ability to refer back
to each other repeatedly, known as recursion. So this is the house that Jack built, and so a better example is in Russian. Papa была собака, папа ее любил, она съела кусок сала, папа ее убил, убил, закопал и на камне написал. Papa была собака, папа ее любил, она съела кусок сала, папа ее... Well, but it's not even that, then, but... So at different levels of language, then so we have recursion then, so of the same algorithms. Under a generative approach, human beings are assumed to be pre-wired for a language, so I love it then, beginning life not with a blank slate then, as Grifelная доска, but rather with a linguistic template then, or blueprint that they flesh out then upon exposure to specific linguistic data. We'll be back to this idea that but it existed initially in generative grammar. Why do children learn language so quickly and without any instruction, intensive instruction? Children acquire language, that by the way, up to the age of 12, then this is a special lecture, language acquisition and critical period and sensitive period. Well, so language, children that so master language so quickly, acquire it so quickly because they are pre-wired, that so they have this natural endowment given to them. We have this latent program biological, but then for this program to work, then to start working, it must be switched on. So a child must be exposed then to language from the outside. Then this is the main idea that's about then so which then was further developed in his UG theory, universal grammar theory, and Isabella Rafaelna will also speak about it, I believe, yeah? Mm-hmm. Well, now what is the objective? The task of linguistics was to find out what rules specify creativity of language and to describe language as an internalized, not externalized, then descriptive grammar, it's externalized language, internalized or mental phenomenon. The data, since for Chomsky, the inborn language faculty is one and the same for all humans and all languages have a common foundation, he maintained the study of syntax, so one language could be enough to shape, then initially at least, then could be enough to shape an idea about the nature of language in general. So it's one and the same for all humans. Thus, the analyzed data were initially the syntactic structures of English. Then, methodology. The syntactic structures were modeled then with tree diagrams that demonstrated the nature of initial deep internalized structures and their transformations or possible changes, which were further reflected in surface or externalized structures of language. Regretfully, there is no board here, that, but I hope, especially then, well, Isabella Rafaelna is here, that you know that what phrase structure rules are, and then so how so phrase structure rules then so are combined then in a syntactic tree, and what rewrite rules are. You know that as sentence is written into NP and PVP, noun phrase, verb phrase. NP is further written into determinant nouns. There are some other variants also. Then VP is written into VMP or PP. That's a very, very strange abbreviation. This is prepositional phrase. Just prepositional phrase is further so written into P preposition and then NP. NP is written into SEBA. Okay? So recursion everywhere. Well, and the, of course, then the system underwent then so their development and then the initial methodologies then so which were proposed then by generative paradigm in the 50s then so were later reconsidered then by Chomsky himself, and not all of them so are applied at present. And what is the result? The formal models used in syntactic analysis contributed to making linguistics a precise discipline bordering on formal logic. Before Chomsky, linguistics then was not then in the field of sciences. It was in the field of arts. Yeah? And now, so it has become similar to mathematics. Then it's then I like it a lot because that's what I'm working with in cognitive linguistics. That is also rather formal, but not it's not formulas. Then, but these are just a very transparent recursive conceptual structures. Then, such formal models then were applicable in British, applicable in American, yeah, applicable in computer technologies. Thus, bringing together linguistics and computer science. So first, the first link was between linguistics and computer science. The second link was with psychology.
the question about the internalized or mental forms of language linked linguistics to psychology and their integration then resulted in the appearance of psycholinguistics. So the year of its appearance then is considered to be the 1951. Besides, then, it is language teaching, although it was not that successful, Chomsky's hypothesis, then in language teaching. However, then, so it was also then an overlap then, of these two domains. Then. In general, linguistics has become a major social science of direct relevance to psycholinguists, neurolinguists, anthropologists, philosophers, and others. So this is then so not that this is Chomsky who is not already young. Well, and then so Chomsky became older and then so and more mature, and then his hypothesis also became more mature. General linguistics has undergone considerable changes since the birth, since its birth in 1957. And so this is the year of the appearance of syntactic structures. Then. But then, so what was this evolution like then? Let's have a very brief look then at it. Then I won't then get into particulars. I will give only a general outline. So Chomsky's theories then, so which are considered to be then the constituent parts of one and the same paradigm are called standard theory, so extended standard theory, revised extended standard theory, government and binding minimalist program. Then now in the 60s, this is the standard theory. What do we have? We have this then so module, autonomous module in the mind, this blueprint then so which works then with language, particularly with syntactic structures, then it has the syntactic module, the lexical module. The most important part is of course the lexical module, because it is the lexical module which allows us to somehow correctly combine all those linguistic forms, the sound forms. In its broad sense, syntax, by the way, is interpreted not like that, so an opposition to morphology. Syntax is any combination of sounds, combination of morphemes, combination of words, combination of syntaxes, everything is syntax. Then how are words, then how are different elements, then sound clusters, well, linked then to one another grammatically, correctly. So we have, what do we have? We have so phrase structure rules, then so the ones which I've just then told you about, then S is written then into MPVP, MP into D, the noun, blah, blah, blah. So, and that's it. We use this phrase structure rules then to build up the deep structure. And then so this deep structure then can undergo some transformations, then like transformations of passivization, transformation of a question, and the like. Initially their number was about 28, if I'm not mistaken. And the result, well, is then represented in the surface structure. A very important moment, then Chomsky initially, yeah? So this module, then, so which works with language, then it is then in contemporary psycholinguistics, it is called content hypothesis. That means that this program is intended then so for language only. So there another hypothesis then, which is called the processing hypothesis, says that then this module then so which works with language is not then so it is probably the multifunctional. It works not only with language then, but it solves some other problems then. Who is right then we cannot say. Yeah? We don't know yet then. Well, you're welcome then to solve this problem. Now, so we built up this syntactic chandelier, and then so we have then so we add the lexical units then so at the final slots and the terminals, yeah. And then so what was there in the 60s? The emphasis was on the distinction between a deep structure, which conveyed the semantic properties of a sentence, and a surface structure, which supplied then its pronunciation. What does it mean? So initially, deep structure then so was related to the semantic component. Then, but for Chomsky, so it was like this. Then, oh, okay. Oh, yeah. Excuse me. I think it will be a bit longer. Yeah, yeah. So for Chomsky, it was like this. Then this is the the component which works with language, and it is linked then to the other components, then phonological component, then pronunciation. Hearing component, then so when you hear linguistic units, and semantic component, then it is autonomous. Then this is then an autonomous module.
and then so deep structure then so doesn't then so it remains the same, and transformations then don't change the meaning, don't change the initial meaning. So later it turned out then so in the 70s that transformations that did change meaning, and in the focus of attention were transformations. Then the list included transformations of passives, yes no questions, then how or double H then what questions, then which book did the student read, then while the number of sentences in a language is potentially infinite, then it was assumed that the number of transformations could be reduced to a finite set. Then, but this finite set then so was then too long, and that's why the transformations then had to be reduced. Then besides, they did change meaning. When I say then бобры строят дамбы, that's okay, but then дамбы строятся бобрами. So все дамбы что ли строятся бобрами? Yeah. Transfer. This is the problem of quantifiers, so to say. Yeah? Now. And then so emphasis then shifted to narrowing down the transformations then by type. Two general types were established then, noun phrase movement then, so which moved the phrase then within a sentence as in passives, and then so what movement then, which moved then a phrase outside the sentence then to the initial position, which is the most conspicuous one. Eventually, these two transformations were collapsed then into one general transformation, move alpha, the move. So move something, which allowed movement of any constituent anywhere, although there were constraints. Then I won't speak about constraints because it developed into the theory of optimality, which studies only constraints, universal constraints in languages, then, but this is another story. In the 80s, the model was flipped on its head. Now look then where the deep structure is. And the name is not deep structure, it is de-structure. And it is not about meaning. Meaning is not here. Meaning then so is attached then to the surface structure than the logical form, yeah, which acquires also its phonological form. And this structure, it just generates then correctly these formal then linguistic units. Then it is responsible then for creating the correct forms of language then. And here you see X bar theory, government then theory, binding theory. X bar syntax then is a very interesting part of Chomsky and grammar, because then it shows that then how we can solve the problem then when we have a node then wuzo, when we have a node then which has then so two subordinate elements, so to say, then a complement then and a specifier, yeah. And then so in this case then so it is translated into Ukrainian then ikstrik teorie, yeah. In this case then so we so the methodology shows how to work then with this complex nodes. Then there is government theory, binding theory, and the model was flipped on its head. The emphasis was shifted to universal aspects of language rather than simply to those properties that an individual language possessed, the grammars. The grammar was now taken to consist of a set of rules, but rather a set of autonomous modules, then not rules, then there were particular modules, then so just a set of operations then which performed some function. And then so one conception is of such a model became known as government and binding theory, GB, named after two of the modules. Then the name refers then to two central sub-theories of the theory. It is government, which is an abstract syntactic relation applicable, among other things, then to the assignment of case. We know that the noun, then so a verb, just a preposition governs then so the case of the noun, yeah? A verb governs the case of the noun. And binding, then, which deals chiefly with the relationships between pronouns and the expressions then with which they are co-referential. So just on the way here, then I was thinking about the reflexives. It's like then John asks then Peter to look at the image of himself in the mirror. Whose image? Peter's or John's image in the mirror? Then how should we solve this problem? GB was the first theory to be based on the principles and parameters model of language, then which also underlies the latter developments of the minimalist program. The principle and parameters model considers the language to consist of a set of wired-in principles. Attention, please. This is very important, then. Principles that all languages share. This is something inborn, yeah? A
along with a set of parameters that are also shared, but those values then varied across cross-linguistically and needed to be set up upon exposure to language particular data. And so in simple words, there is something which is universal than for any language then, and there is something which is to be somehow, that it is also there, but it has to be tuned, and I'll explain it later. The principles and parameters approach suggested that children are born with a universal grammar, UG, which means that they are unconsciously anticipating those features that are common to all languages, the principles, as well as limited options for those things that differ among languages, the parameters. Upon exposure to actual input from a given language, it has to be switched on, children are able to decide then which sort of language they have encountered. For example, some languages then have basic subject, verb, object organization, SVO, which with the complements where complements are attached to the right of the heads of phrases. Then, thus, objects then follow verbs, relative clauses follow noun heads, and noun phrases then follow prepositions. Then, by the way, in typology, parallel to Chomsky, they speak about the principle of cross-categorial harmony. If there is something in language, then some regularity. This regularity can reiterate then in other parts of language. So while other languages then are subject-object-verb, that's where the reverse order of complements is found then. A child exposed to a language of the first type then need only process a simple structure, say one with a verb followed by an object, and it will trigger the expectation that all the other head complement structures then will be in the same order. When all the parameters then have been set, the child possesses the core grammar of the specific language, yeah, which he or she is exposed to. Besides, then the child has also been acquired, that's also acquired then so-called then peripheral grammar. It is not then, so to say, obligatory that can be individual for each language, but it is also there, this UG, universal grammar. Then the example is like pro-drop languages, not pro-drop languages. Some languages then cannot omit then the subject, some languages can omit the subjects then, and the like. In the 90s, the emphasis turned then to making the model even simpler conceptually, and the new approach then was called minimalism. This is the contemporary hypothesis. Assumed then a much more limited role than so this so in minimalism than much so syntax then did not then was not considered to pay then so to be that attentive than the syntactic component then, although it has always been the central one for Chomsky. It now was seen as a computational device that simply checked that sentences were formed correctly. All morphology was assumed to be attached directly to the lexicon. The syntactic component then checked to see that the features then of the word matched. For example, what should converge? Then what elements should converge? If you say he read a book, it is not then correct, and the mechanism checks up. Then you have to have the third person singular in both words. Then. And the formation of sentences was now assumed to occur by means of a few basic operations, then two, merge, used to generate basic declarative sentences, and move, used to derive patterns such as passives and questions. Now, then studies of internalized language according to genitor grammar, we have the sign, we have form and meaning of the sign, and the form of the sign is in the focus of attention, and then not only the e-language, external language, but also internal language, internalized then, which is somehow generated in the mind. What about cognitive linguistics? Cognitive linguistics appeared at the end of the 80s of the previous century as an alternative to generative linguistics. And its theoretical tenets then are rooted in generative semantics, then represented then by four names. This is George Lakoff, Paul Postel, James Macaulay, and John Ross. They were Chomsky's students then, who were very devoted to generative grammar, but when Chomsky went to sabbatical to, so he is Massachusetts Institute of Technology, he went to sabbatical at Berkeley, and they decided to improve then his deep structure theory, and they improved it to such an extent that they discovered that there is no specific deep structure that so formed then sentences, then so grammatically correct sentences. These formal structures were semantic structures. That's why they called their grammar semantic, generative semantics. Then
When Chomsky came back, they say this is one of his qualities. Then so the first quality, he is ready to talk about his theory with anybody, even with the person who brings him milk. Well, he hates all those that so who disagree with him, and then he is a supporter of all those oppressed. Now the problem. Generative linguistics maintains that the language exists in its internalized form in the mind. Therefore, one may ask how the mental program that governs the language and its use relates to the general conceptual system intended for processing information about the experienced world. So for Chomsky, they are autonomous. Then, according to Chomsky, the internalized linguistic mechanism that is an autonomous module, then this is a specific program, that regulates creation of formal linguistic structures. This mechanism is just linked to the conceptual system, then which is called logical form. It's like your computer, which is linked then through some particular program to your printer, to your scanner, and the like, yeah? Cognitive linguistics, conversely, holds that the internalized linguistic mechanism is not autonomous. The linguistic forms are dependent on their meanings retained in the conceptual system, and the organization of language is similar, although not identical, to the organization of our thought. In other words, the system of language is iconic to the system of our thought. Then, как казахская песня, что вижу, то пою. What I think, then I say. Yeah. Now, according to Chomsky, cognitive linguistics, then so meaning then is immediately represented then in the surface forms. Then, the objective of cognitive linguistics was to explain the linguistic structures. Then one must understand then for this that. So what the structures of thought are like, what are, so the structures of thought, and reveal the relation between the organization of language and the organization of our general information system. And then the idea is that then to understand what the link is like, then we have to understand then how our mind is structured, how our thoughts are structured. Then we know how language is structured, but we have to compare. The information system of the human body is constituted by interrelated concepts represented in meanings of various linguistic data. Then I don't understand here the term concept in the Russian, meaning, then like something different than so from meaning. It is then just then a piece of information. Thus, in the focus of attention are meanings manifested by different linguistic units in a wide range of languages. These meanings are thoroughly analyzed and systematized. The results of this analysis are compared with the arrangement of the externalized language, linguistic expressions, then all linguistic forms. Then we can say either so they are identical or not. Methodology. So cognitive linguistics uses diverse techniques of conceptual analysis applied in linguistic meanings, then to linguistic meanings. They help to expose how information is structured in the human mind and what cognitive operations are further applied to such structures. Conceptual analysis is a logical continuation then of semantic analysis, but they differ from one another in compositionality and schematicity. In semantic analysis, then it is enough just then to componential analysis, then to establish the list of themes. Then you know what I'm talking about, then just the list of themes. Then in conceptual analysis, the list is not enough. You have to somehow combine these themes then into some coherent whole, which rests on some conceptual or cognitive model. And second, semantic analysis then focus on specific meanings then, but in conceptual analysis then we work with generalized meanings or schemas then. The generalized meanings then can be discrete concepts like then container, yeah? Or they can be conceptual structures like then somebody acts upon something, yeah? Conceptual structures, then we have to understand the conceptual structures like frames, for example, they are not concepts. Which then you may encounter this definition in some books then, but they are instruments of thought. And so they are not concepts, meanings per se. They are the tools with the help of which the concepts are structured, arranged them. And much such tools are propositions, frames, and scripts. Then I won't then define a proposition here. Then this is the elementary structure which consists of the logical subject and logical predicate. For example, X subject is such predicate, the table is round. X subject is the predicate. So a proposition is a mental structure. In language, then its analog is predication as a linguistic structure. A frame, then,
is aesthetic conceptual structure that coherently relates several concepts. And according to Marvin Minsky, the author of the theory of Rheinstein, it is like a skeleton or an application form with many blanks or slots than to be filled with a specified information. It's like in questionnaire, your name, your surname, yeah, okay, so just some more time I need. Your surname, then so, and the like. And then so a frame may be constituted by several prepositions, then a frame shows the relations between concepts, and such a frame is called a conceptual network. For example, then so X is such, and X has that many parts, this round table has three legs. And then if you don't show the relations, they only imply them, this frame is a conceptual matrix, like X, such, that many parts. And finally, we have a script, then, which is a dynamic conceptual structure, and it shows the relation between some events, each of which can be represented as a frame, and these events develop in time, then usually they have causal relations, then, so there are many variants of one and the same event, then the most typical is also called a script, then, for example, a visit to a dentist, event one, toothache, event two, calling the doctor's office, event three, visit to the doctor, event three, buying medications, and that's it. Now, conceptual structures and cognitive structures. Then, in cognitive linguistics, then these terms then are used interchangeably, but I think that it's worthwhile to differentiate them. Why? Because then the meaning of a linguistic expression, as Romanenko says, then is not just the conceptual content it evokes. The equally important is how this content is construed. And this construal can be compared then to observing a visual scene. Then, so these are the cognitive operations, then, like focusing what we choose to look at, then perspective where we view it from, then specificity, how carefully we examine it, then, and prominence, which elements we pay attention to. Therefore, we may have one and the same cognitive... How much time do you give me? Oh, nothing else? How much do you need? Just in some 10 minutes. Okay? Okay. So therefore, we... Okay, we'll, yeah, yeah, just, I was told that since then some presenters are absent, then I'm allowed some more time. If cognitive operations, then they can, due to their application, then so we can then have several conceptual models, then, we have one conceptual structure, and we can develop it then into several cognitive structures, then. Conceptual structure then shows only the relations then between the entities, and cognitive structure also it is then so the conceptual structure then so with the operations then employed to it. For example, conceptual structure X milk is there, bottle and plus prominence, and we have two linguistic structures then based on cognitive models: a milk bottle and a bottled milk. Then now. While studying different phenomena of language, then we can employ either cognitive structures, then, but mostly, conceptual structures, but mostly they are cognitive structures, then, because this is syntax. And the result, then, young as cognitive linguistics is, then it has already succeeded in revealing a number of conceptual structures, then, and cognitive processes that underline linguistic forms, then. And then so we have practical output in teaching language, in computer technologies, then in compiling thesaurus dictionaries and the like. Well, so cognitive linguistics is represented by a number of schools, then so it's frame semantics and construction grammar, Charles Filmer, Adele Goldberg, then it is then cognitive grammar, Ron Lineker is not here, then theory of conceptual metaphor, George Lakoff, Mark Turner, theory of conceptual integration, then Turner as well, Vantage theory, it's Robert McClory, theory of prototypes and theory of iconicity. And then so how can then so unite them, the two? In cognitive linguistics, then we say that creation of a sign then is associated with the speaker and interpretation with the listener. And then so creation of a sign involves cognitive mapping, attention please, then, because then these are two basic things. Cognitive mapping as fragmentary representation of a signified entity. And interpretation of a sign involves cognitive construal of this meaning. This is then so then interpretation. This is that building up the subjective image of the objective reality. So in language, mapping has three major directions: the experienced world, the thought or meaning of a linguistic sign, the meaning of a linguistic sign, the sign's inner form, and the sign's inner form, the sign's outer form.
Well, so fragments, this is the main notion. Now, when we map then, so the meaning and linguistic form, then so we don't notice everything. Our attention only catches some fragments and coherently arranges them. And we have then, so the meaning. Then meaning, so when it is translated then into linguistic form, the inner form is that fragment of meaning which sits in the sign itself, внутренняя форма слова. So like cat chaser, it's not the meaning. It's only a part of the meaning, which is a dog, then. And then the inner form is further transferred into the outer form. And here we use the onomasiological model with structures, then so the inner form. It has then basis, feature, and link, and not all of them are shown in the outer form. And then so, for example, so the bike has three wheels, and we can say three-wheeler link, the link is missing, or just three wheels, then when so the link and the basis are so. Missing. Therefore, cognitive linguistics hypothesizes that the emergence of language as the system of sign may result from cognitive mapping. Our thought then maps then the exterior, the experience world. Then, so the inner form of a linguistic sign maps then the meaning, and then so the outer form maps or fragmentarily represents the inner form, and then so. We work in cognitive linguistics at three levels, the level of meanings, the level of the inner forms, and the level of outer forms. And here, so where cognitive linguistics overlaps then with cognitive grammar. So this is the last picture probably. This is the sign which has its form, well, and meaning then, so the form has outer form, this is e-language, and the inner form, this is a part of meaning. Now mapping from the world, then so mapping then from the meaning into inner form, mapping from the inner form into outer form. Then when we so work then from the hearer, then so it is then construal outer form, we reconstruct the inner form, then reconstruct the meaning. And in political linguistics, then where I am in now, we even then construe the world, then which can be virtual, not corresponding to what we have. And this is the field of cognitive linguistics. Then, but what about Chomsky? This generative mechanism that creates the outer form. And here, then we can say that there is some natural link then between generative mechanism that and the inner form, not the outer form, the not meaning. Now I will briefly. I will show. So what? To finalize. Yes, to finalize, I will briefly then, so then, I won't show you then, so the particular examples then. And here, then I will, so this is then Isabella Rafaelovna from the defense of your so PhD student then. It is very interesting. Then conclusive hypothesis then. Well, so we have to differentiate between two planes, then conceptual plane, but not the plane of meaning, the plane of fragments of meaning. This is the inner form. And then so what do we do here? We have conceptual structures, basic prepositional schemas, then developed in my conception of linguistic, then semantics of lingual networks, then these basic prepositional schemas, then they are arranged then so into conceptual structures. Then to these conceptual structures, then we employ some cognitive operations and get cognitive structures. And then, so these cognitive structures iconically are represented in phrase structures than in the internalized language. But besides, then they can be converted. Like then, so we have the dress, then when I say for a girl of beauty, yeah? Or when I say a peach of a girl, this is the possessive schema borrowed then so by the metaphorical schema. So schemas, then conceptual schemas, then may borrow dresses then from one another. And we have to take it into account. Then, so we have the operations, then merge, binding, government, move, and finally, we have the externalized language. And the area for our collaboration, then, so between cognitive structures, the cognitive linguistics, then, and Chomsky, it is here, cognitive structures, then, and iconic structures, then, phrase structure rules, then, and so these cognitive structures, cognitive structures. Theoretical implications, the cognitive nature of language, then, will be understood, then, the theory of language acquisition, how children acquire language, and finally, it is, then, practical implication, it is language teaching. It is that then that which I am doing now, developing a new methodology, especially for teaching children under 12, then, different languages on the basis of different conceptual schemas. Thank you. Thank you.
Hello everybody. After such a marvelous, really waterfall of ideas, it's very difficult maybe to change the languages, but my presentation is in a different language, so I'll try. По-перше, мені дуже приємно вітати вас тут, у цьому чудовому університеті. Я бачу його перший раз і сподіваюсь, не останній, дякуючи нашій шановній сьогодні пані голові. У вас так чудово, так величаво виглядає ця чудова справді споруда. І як для мене вона напрочуд тепла, бо я приїхала з університету Каразіна, де ще вчора був лише перший день, коли нам дали тепло. І так, моя основна ідея, яку я попытаюсь сьогодні донести, а по определенной степени развивает дальше и использует, естественно, идеи уважаемого первого докладчика. Но я постараюсь немножко увести вас в сторону вот чистой когнитивистики, в сторону когнитивно-дискурсивной парадигмы, скоро в сторону дискурса и в сторону диахронических исследований языка, речи, дискурса. Естественно, что я пишу статьи на украинском, английском языке, но вот сама по себе презентация была сделана для Минска, где мы были вот как раз с коллегами, которые сидят сегодня за этим столом только в мае, поэтому, поскольку нам, лингвистам, слава богу, нет ограничений в языке, то я решила воспользоваться этими PowerPoint-кадрами. Итак, я очень рада передать вам привет от университета имени Каразина, от университета, основанного, лингвистическая школа которого основана замечательным украинским лингвистом Александром Ильичем Потемнёй. Кстати, он интересовался в равной степени украинским и русским языками и был первым, в общем-то, исследователем, славянским исследователем, конечно, вот интерфейса язык-мышление. И с тех пор, наверное, не случайно, что именно этот интерфейс и отличает интерес к когнитивным и коммуникативным исследованиям, отличает Харьковскую школу, как ставить перед нами эту проблему, как неразрывную проблему. На сегодняшний день словокомплексный подход никого не удивляет. Они стали совершенно стертым, часто просто диссертационным шаблоном. Но я попытаюсь показать, каким образом он действительно комплексный. Каким образом у нас с вами будет когнитивное начало встроено в коммуникативное в нашей дискурсивной практике? И каким образом речевая реализация может служить важным способом актуализации того или иного концепта? То есть попытаюсь раскрыть механизм работы векторов от когнитивного к коммуникативному и наоборот. И надеюсь убедить вас в их действительно неразрывном и комплексном характере. В качестве материала исследования я использую данные, которые я и мои ученики получили по проекту, который мы ведем в Харькове, «Эволюция концепта в английской языковой картине мира». И они были выполнены и получены в диссертации, выполнены под моим руководством. Две докторские и достаточно большое количество кандидатских диссертаций. Итак, мой вопрос, который я задала себе достаточно давно, это задумываемся ли мы, почему и как исторические изменения затрагивают концепт? Что происходит с нашей ментальностью, как это отражается в нашем языке? Ну, такой классический пример, как красота. Все мы знаем, как сильно она изменилась, однако задумывались ли мы когда-то о том, что в ней изменилось? Как лингвокультурный концепт, это сложное ментальное образование в единстве понятийного, образного и ценностного их составляющих. И, естественно, это рационально отрефлексированное, эмоционально переживаемое чувственное восприятие мира. Его образная перцептивная составляющая – это совокупность прототипных для той или иной эпохи образов внешности, в частности, которая рассматривается как красивая, некрасивая. И, соответственно, ценностные составляющие сводятся к признанию красоты одним из высших
смысла жизненных, вероятно, даже ориентиров и вытекающей отсюда системе приоритетов поведения. То есть уже даже при таком самом первом приближении становится очевидно, что образная составляющая в наибольшей степени подвергается диахроническому изменению. Так вот, требования научной эвристики заставляют нас выработать строгие параметры изучения. Подставленная комплексная задача заставляет, с одной стороны, выяснить причины, принципы когнитивно-коммуникативного подхода, а с другой – параметры, которые можно применить в таком анализе. Поэтому в своем сегодняшнем сообщении я ограничусь двумя задачами и остановлюсь сначала на первой из задач, то есть на типологии концептов и на новой для науки проблеме концептуализации коммуникативного поведения. А затем перейду ко второй задаче. Это теория, практика, описание концептов диахронии. Постараюсь закончить более или менее проверенным, уже хорошо работающим алгоритмом анализа, который, может быть, заинтересует присутствующих здесь молодых исследователей. Итак, как мы знаем, методологической основой служит когнитивно-дискурсивная парадигма, термин Лены Самуиловны Кубряковой, которая рассматривает коммуникативную деятельность на фоне внутренних ментальных процессов, что восходит к теории релевантности. Ее целью является установление концептуальной структуры, которая стоит за рассматриваемой языковой формой. Объектом изучения в таком случае должен служить дискурс. Мы понимаем его как интегральный феномен, мысли-коммуникативную деятельность, совокупность процесса и результата, я подчеркиваю, совокупность процесса и результата, включающие как экстралингвистические, так и собственно лингвистические аспекты. Текст, пресуппозиция, контекст. Дискурс – это гештальт. Это система когнитивных и коммуникативных составляющих, где первые определяют содержание, а вторые – форму, структуру, стратегии дискурса. С появлением когнитивной прагматики период их изолированного анализа закончился. Хотя и на сегодняшний день, естественно, говорить о двух прагматиках, скажем, традиционные и когнитивные, можно достаточно условно. Как мы писали когда-то в совместной статье с Иваном Павловичем Сусовым, в зависимости от исследовательского акцента и формируются два перспективных вектора – коммуникативный и когнитивный, соответствующие двум ипостасям единой науки – когнитивной прагматики. Эта наука на сегодняшний день определяется как изучение ментальных операций, связанных со смыслами, которые конструируются в различных дискурсивных ситуациях. Коммуникативная прагматика объединяет единое целое когнитивное и коммуникативное, то есть прагматическое начало, в рамках одной большой функциональной мегапарадигмы, в которой мы так или иначе с вами все работаем. Как пишет Робин Карлстон, которая первой ввела этот термин еще в 2000 году, «Pragmatics is a capacity of the mind». Вот для меня это было самым важным. «A capacity of the mind». A kind of information processing system, a system for interpreting a particular phenomenon in the world, namely human communicative behavior. Прагматика охватывает два уровня анализа – коммуникативно-знаковый и когнитивный, где мы увидим с вами, что есть дискурс на уровне выражения как линейная последовательность речевых актов, а на уровне содержания в когнитивно-семантическом плане – это знание. Знание о целях и условиях коммуникации. И в зависимости от того, что и как мы хотим изучить, мы, собственно, и выбираем те или иные акценты или векторы в этой науке. Итак, нам сегодня совершенно необходимо посмотреть для уточнения существующих типологий на такой тип концепта, как концепт коммуникативного поведения. Вот это и будет, собственно, объектом первой части нашего сегодняшнего, если можно так сказать, общения. Я попытаюсь показать, что наше коммуникативное поведение, которое писали еще Дэвид Шпербер, Герда Уилсон, а впоследствии профессор Стернин, регулируется совокупностью норм и традиций общения. Это не что иное, как это
отраженная в сознании индивида модель поведения, описываемая в терминах социального взаимодействия, то есть с точки зрения мотива, цели, стратегии, тактик ее достижения. То есть уже в этом определении совершенно четко видно, что нельзя разграничить когнитивное, ментальное и прагматическое, коммуникативное. Следовательно, эти все знания должны быть закреплены в соответствующих концептах. Я предлагаю детализировать типы лингвокультурных концептов. На сегодняшний день о таких концептах, как термин «концепт события» или, собственно, термин «концепт коммуникативного поведения», вот как термин это ввел профессор Чесноков, это Волгоградская школа, совсем недавно им была защищена такая диссертация, где он говорил о существовании концептов коммуникативного поведения. Случайно ли это? Неожиданно ли это? Нет, конечно. Дело в том, что достаточно давно наука обратила внимание, и об этом писали и Ленекер, и Кубрякова, что в соответствии с ономасиологическими категориями принято называть ментальные представления о предмете или сущности предметными концептами, о вербальном-невербальном процессе или действии событийными концептами, и, наконец, о характеристиках предметов и действий признаковыми концептами. Таким образом, развивая вот все эти идеи, давайте посмотрим на то, что сделано и что предлагает на сегодняшний день украинская школа. Если уже описан, скажем, концепт «месть» у того же Чеснокова в Волгоградской школе, как концепт «события», кстати, он приводит в качестве образца письмо запорожских казаков турецкому султану, то мы с вами можем остановиться на еще несколько и другом взгляде на коммуникативное поведение. Я выделяю признаковый концепт коммуникативного поведения, концепт, который должен характеризовать ту ситуацию, которая так или иначе задана, представляет собой знание о концепте событий. Такая форма, как признаковый концепт, представляет собой своеобразный кластер ментальных представлений о речевом действии и его характеристиках. Причем, как правило, это же коммуникативное поведение, значит, характеристики должны быть в основном этические, заложенные в концепте вежливость. Извинение может быть вежливым, благодарность может быть скромной, мерзость может быть дерзкой и так далее. И вот, сосредоточившись на этом признаковом концепте, который на сегодняшний день уже и есть диссертации у нас защищенные по этому, в частности, в Харьковском совете, я хочу предложить параметры, поскольку самое главное для всякой науки – это не просто поговорить о ней, но дать совершенно четкие параметры, которые уже известно, что они работают. Итак, исходя из принципов когнитивной прагматики для выделения разновидностей коммуникативных концептов в дискурсе, мы предлагаем критерии – темпоральность, процессуальность, либо атемпоральность, моделируемость в виде различных ментальных схем, использование такого параметра, как способ вербальной актуализации, лексический словом, дискурсивный, речевым актом, стратегией дискурса, вплоть до мены роли. И, наконец, первичность, либо вторичность и локуции речевого акта, который и воплощает или актуализирует, если хотите, определенный концепт в дискурсе. В этом смысле по первому из параметров событийный концепт – это концепт, в котором есть ментальные представления о речевых действиях как таковых. Мы на этом основании разграничиваем событийные концепты типа осуждения, благодарность, просьба и признаковые концепты, то есть представление о характере коммуникативного действия или состояния. Ну, например, скромность, сдержанность. В частности, просьбу могут характеризовать концепты вежливость, назойливость и так далее. Второй параметр – это параметр моделирования концепта. Он основан
основан на понятии схемы, о котором мы столько услышали интересного в первом докладе. Схема трактуется как генерализация, абстрагированная от языковых форм и значений, в частности, концепты моделируются, как мы знаем, в виде различных фреймов. Так вот, концептом события динамического типа – это ментальные схемы определенных ситуаций, не так ли? Схемы, которые разворачиваются во времени. Им соответствует фрейм-сценарий, последовательность отдельных эпизодов. Ну, например, мы обнаружили, что концепт извинения коррегирующего типа имеет фрейм-сценарий от формирования ментального представления о вине до интенции освободиться от чувства вины, наконец, озвучивание речевого акта извинения и, соответственно, результатом является ментальное или психологическое состояние отсутствия вины. А вот в превентивном типе, как видите, все происходит наоборот. Итак, признаковые же концепты не имеют отдельного сценария развертывания. Это просто невозможно. Потому что признак относится к слоту качества или способа в модели соответствующего событийного концепта. Если некто делает нечто так или нечто есть такое, то вот, собственно, так, такое, вот здесь коренится возможность структурировать признаковый концепт. I humbly ask you, I like to modest talk, и так далее. В соответствии с третьим параметром, событийные концепты коммуникативного поведения, как правило, актуализированы речевым актом. Ну, например, концепт «благодарность» – речевой акт «бихабитив», либо и вовсе невербально. А вот событийные концепты, они определяют первичную, причем ведущую локуцию речевого акта. Ну, например, концепт осуждения – речевой акт «экспрессив», соответственно. Напротив, другие концепты, концепты коммуникативного поведения, они могут быть номинированы словом, как правило, прилагательным наречием, иногда даже предложением, скажем, пословицами, слово «серебро», «молчание», «золото». Однако важнейший способ для них актуализации – это тактики вежливости, стратегии тактики вежливости. Ну, например, уклончивость. Уклончивость актуализирует стратегии вежливости, в основном дистанцирование, то есть hedging, и концепт оптимизм, например, сближение, тактика be optimistic. При этом концепт признак поведения обусловливает, в отличие от того, что написано напротив, вторичную, уже не первичную ведущую, а именно вторичную, сопутствующую локуцию речевого акта. Ну, например, сдержанность может быть вторичной в речевом акте «миносиве», в речевом акте «экспрессиве» и так далее. Хочу предложить вашему вниманию два маленьких кусочка, где есть ситуация предложения руки и сердца одной и той же героини Джейн Эйр. И в этих двух ситуациях признаковый концепт, концепт ситуации признания в любви актуализируется речевыми актами, стратегиями и тактиками. Первое – признание мистера Рочестера. «Мой маленький скептик, убедись сама, разве я люблю мисс Ингрэм» и так далее. Я перевожу для тех коллег, которым здесь может быть сложно с английским. «Тебя странное, почти неземное создание, я люблю как самого себя. Тебя, бедную и обездоленную, я умоляю выйти за меня замуж». Как видим, риторические вопросы мистера Рочестера служат тактикой интенсификации. В его квеситивах и реквестивах присутствует концептуальный признак «любовь», «расположение», и они определяют сопутствующую локуцию его речевых актов просьб. Здесь есть тактика убеждения, которая совершенно соответствует нормам вежливости сближения. А вот второй эпизод, где Сент Джон Риверс делает предложение руки и сердца, но уж совсем не сердце, я скорее неправильно здесь сказала, оно лишено признаков любви. Скорее, это концепт лицемерия. Посмотрите на этот прелестный отрывок. «Бог и природа предназначили вас быть женой миссионера. Вы созданы для труда, не для любви. Вы должны быть и будете женой миссионера. Вы переступите через все личные привязанности и поспешите немедленно вступить в этот союз». Утверждение Риверса «you must, you shall be» содержит намеренные акты невежливости.
Мы хорошо знаем их у Брауна и Левинсона как акты угрозы лицу. Здесь есть тактика убеждения «I claim you» вместо вежливости, тоже угроза лицу. А вот призыв вообще вступить в этот брак от лица Всевышнего «not for my pleasure, but for my sovereign's service» фактически откровенно вмешивается, как бы, да, мешает лицу собеседника. Эти фрагменты демонстрируют связь концептов коммуникативного поведения с этикой и выявляют степень соответствия или несоответствия моральным нормам или и этикету, естественно. Таким образом, мы можем сделать вывод, что когнитивная прагматика как методология анализа позволяет нам выделить особый тип культурных концептов. Я вот подвожу краткий итог нашей первой части. Мы видим, что у нас есть событийные концепты, ментальные представления речевых действий как таковых, и признаковые концепты, то есть представления о свойствах. Причем, если событийные концепты реализуются речевыми актами, определяют первичную элокуцию и лежат в основе жанра, это жанрообразующие концепты в бахтинском смысле. У него, вспомните, есть жанр просьбы, жанр приветствия, жанр жалобы, это вся школа, современная школа генристики в России, в частности, в Волгограде, то, напротив, признаковые концепты, они специфицируют ситуацию. Они работают как установленные нормы коммуникативного поведения, служат регуляторами общения, этнокультурными стереотипами, которые актуализуются в основном различными стратегиями вежливости. И тем самым характеризуют, только характеризуют концепт, будучи моделированы как слот качества или слот способов в схеме соответствующего концепта события. А сейчас мы постараемся перейти ко второй части нашей сегодняшней лекции и поговорить о том, каким образом вообще можно изучить, и нужно ли, и что мы получим, и насколько это релевантно, изучить историю развития концепта. Здесь в Украине мы первыми, ну вот именно ваша покорная слуга и наша Харьковская школа начали этот анализ. К сожалению, он сегодня не так распространен, как мне бы хотелось. Я знаю, что этим занимается Лидия Верба, и доцент Верба, и ее ученики в университете Шевченко, но вот пока это и все. Я надеюсь убедить вас, что эта область также интересна и также релевантна для исследования. Итак, историческая концептология исходит из того, что эволюция и инволюция, разные типы развития концептов, это динамика смысла. Динамика в интервале между исходным содержанием концепта и тем, что развивается, то есть своеобразное либо смысловое расширение, либо смысловое сжатие. На это обращал внимание еще в конце XX века Юрий Сергеевич Степанов, когда писал, что концепт имеет историческую изменчивость. В частности, он имеет по Степанову трехслойную структуру, но мы знаем, что это чисто культурологическое определение Степанова, поэтому мы с вами, тут уже я как бессовестный представитель Совета, пользуюсь возможностью напрямую обратиться к аспиранту. Пожалуйста, аккуратненько. У Степанова это культурный концепт, это не когнитивный и еще не лингвокультурный концепт. Мы это можем использовать, но для нас это еще не конечная цитата. Нам нужно еще дальше строить свои рассуждения, если мы хотим достаточно нормально написать свою работу и доказать что-то. Так вот, в основе все-таки Степанов совершенно справедливо, правильно, и не мог неправильно выделить человек его уровня, что у концепта есть этимологический слой, в том числе он сюда же относил внутреннюю форму, пассивный или исторический, то есть изменчивый слой, и, наконец, активный слой или актуальный признак. Так вот, на современном этапе, как мы знаем, лингвокогнитивисты различают когнитивные и лингвокультурные типы концептов.
первый является заместителем понятия. Это, ну, скажем, по словам Слышкина, намек на возможное значение, отклик на предыдущий языковой опыт человека. Они основаны на значениях слов, но учитывают непременно личный, общенародный опыт. Это концепты типа «дом», «время» и так далее. А вот второй – это лингвокультурный концепт. Он является концентратом культуры по Карасику, сгусток культуры в сознании человека или многомерное смысловое образование, в котором выделяется ценностный, образный, понятийный слой. Ну, я никогда не пользуюсь понятием слоя, потому что на сегодняшний день я совершенно уверена, что нельзя выделить слои. Слой – это значит что-то ниже, что-то выше, что-то посередине. Когда мы говорим о лингвокультурном концепте, то мы твердо с вами знаем сегодня, что есть случаи, когда понятийное и образное оказываются связаны и совершенно неразрывны. Ну, скажем, та же скромность, modesty, понятие и образ, то есть определенный образ поведения. Другое дело, что расцениваться скромность может раньше, в XIX веке, скромный, как прекрасно. И сейчас 21 век, скромный, фи, нужно наоборот, make yourself visible. Вот вам неразрывность двух первых. Можно их выделить как слои? Нет. Или концепт «красота», я с него начала. Это вообще синкретичный концепт, вот мы сейчас тоже пишем об этом диссертацию. В понятие «красота», в понятие входят уже его образ и его ценность. Они уже в самом определении, разделить их вообще нельзя. Поэтому это аж никак не слои, я в этом убеждена. А вот что это составляющие, которые можно выделить ради эвристических целей? Да, пожалуйста, безусловно. Итак, когда мы говорим о исторической прагматике, то мы постараемся найти те параметры, по которым можно проанализировать эти концепты разных типов, но в нужном нам ракурсе. Соответственно, для когнитивного концепта параметрами анализа будет концептуальная сеть, которую вы сегодня хоть и кратко видели в предыдущем выступлении, построенная на базе пропозиций, базисных фреймов предметного, акционального, посессивного, идентификационного, компаративного. В последней редакции я хочу отправить вас к журналу «Когниция, коммуникация, дискурс». Это написанная профессором Животинской замечательная статья, где очень подробно и это описано, именно в последней редакции. То есть это в последнем слайде у меня будет адрес этого журнала. Статья 2014 года. Ну и вторым возможным параметром для анализа когнитивного концепта может быть матрица доменов или Polenikero Domain Matrix, как комплекс доменов, в пределах которых объясняется концепт. В частности, это метода была взята за основу докторской диссертации, защищенной несколько лет назад у нас в Харькове, профессора Бондаренко, которая изучила концепт «время». Она обнаружила в нем домены холодной картины мира, домены промежуточные между холодной и теплой картиной мира и домены теплой картины мира. И показала, как и почему они выделяются по-разному и каким образом они соотносятся, оказалось совершенно по-разному в разные исторические периоды. Так вот, для лингвокультурных концептов, в отличие от первого типа, нам нужны другие параметры. Это параметры перцептивные, понятийные, образно-перцептивные, я имею в виду, понятийные и ценностные. Такие концепты базируются на представлении о моральных ценностях, они определяют сущность этики, обусловляют внутреннюю неразрывность понятийного, ценностного, образного, как я уже говорила. И интересно, что когда мы говорим о такого типа концептах, нельзя забыть о том, что существуют еще и так называемые категориальные концепты, хотя они все согласны, что их можно выделить. Это концепты телеономы типа good или добро. Они структурируют соответствующие категории и субкатегории. Ну, например, мы структурировали в Харькове, это была работа Ирины Владимировны Змеевой, понятийную радиальную категорию good-добро в составе четырех лексически выраженных субкатегорий. Вот они там есть на рисуночке, хоть и мелко. Есть такие категории, как
4 категории: приятность, моральность, высокий стандарт, достаточность и их последующие расширения. Все они также показывают изменения существенные в диахронии. Ну и, наконец, в виде дополнительного признака анализа, который нам нужен в том случае, если мы анализируем концепты коммуникативного поведения. Нам нужны будут следующие параметры. Параметры речевого акта и параметры стратегий и тактик. Значит, это речеактовый анализ, либо анализ в терминах стратегии и тактик вежливости. Общими для всех будут параметры, конечно же, не прямой номинации. Метафора, метонимия дают нам замечательные возможности узнать о моделях концепта, образованных как результат аналогового моделирования, которые обеспечиваются когнитивным эффектом высвечивания либо сокрытия отдельных элементов в структуре концептуального коррелята. То есть это перекрестное картирование. Следующий параметр – номинативное пространство или номинативное поле, как его называет профессор Стернин. Это параметр, который включает разноуровневые номинации – имя, синонимы, фразеологические единицы, текстовые, косвенные номинации и так далее, он расширяет диапазон семантических признаков концепта и позволяет выделить для дальнейшего моделирования необходимые элементы когнитивного пространства, которое можно представить в виде когнитивной структуры концепта. Иногда их называют семантическое пространство номинации, такие формы. Это фреймы, слоты и связи между ними. Ну, например, хочу теперь показать и постараться убедить вас, что действительно исторические изменения есть, и их видно, их можно пощупать. А концептуальная сеть прототипичных значений для концепта «Бог» – «God» – это у нас была одна из первых кандидатских диссертаций, которая построена была в светском дискурсе. Мы сравнили ее для начала с тем, что было в религиозном, взяли его за прототип, и оказалось, что эта картина мира в светском дискурсе состоит из 5 базовых фреймов. Вот они перед вами. Причем в ходе исторических трансформаций в концептуальной сети, начиная с 14 и до 21 века, брали каждый век в отдельности и строили для каждого века вот такие схемы. Оказалось, что меняется, во-первых, наполнение отдельных слотов, вплоть до противоположного библейскому смыслу, даже негативно-оценочного, вдумайтесь. Бог, который теоретически даже не мог в XIV веке, и тем более в религиозном прототипе, быть негативным, в современном сколько угодно, вплоть до, мы знаем, даже закрепленных в словаре, как бы ругательных форм «by God». Начиная же с XVII века, отдельные слоты исчезают. Вот там после 5 слотов стоит знак перечеркнутой ноль. Это слоты, которые вообще исчезнут. То есть эта модель останется совершенно куцей, обрезанной. В результате в 21 веке в концептуальной сети присутствует только предметный и компаративный фрейм. Все. Имеет место существенное сужение концептуальной сети. Но оно же сопровождается еще и искажением прототипических значений наполнений слотов. А именно, диахронически стабильными остается совсем мало слотов. Это слот качества – loving, good, perfect. Слот роли, то есть кем может быть God, Бог в понимании человека – Lord, Father, Judge, Creator, Helper, Witness, Defender. А интересно, что вот я назвала 7, а в Библии их почти 100 разных ролей. В прототипе было 100, а в реальной жизни, увы, люди даже не задумываются об этом. Наконец, компаративный фрейм изменяются, метафоры очень существенно. И в целом мы можем говорить о том, что в историческом варьировании концепта «Бог» в светском дискурсе проявляется влияние
культурно-исторической динамики общества, хотя эти процессы не есть стопроцентно изоморфны. Они не могут быть приравнены вот четко один к одному, скажем, происходит там какая-нибудь революция, изменяется на завтрашний день концептуальное представление о концепте. Нет, такого быть не может никогда. Это вульгарная социология, ничего больше. То есть концептуальная сеть работает для исторического анализа. Работает ли матричная модель? Вот в своей докторской профессор Бондаренко выделила матричную модель, то есть типичные для мировоззрения носителей языка эпохи качества понятия времени в виде определенной когнитивной структуры. Такая модель демонстрирует соотношение компонентов научной и ненаучной картин мира в понятии времени определенной эпохи и определенного типа мировоззрения. Вот посмотрите, слева у вас домены холодной картины мира, в промежутке, соответственно, между ними, и справа домены теплой картины мира. Из них оказывается, что темпоральные домены служат когнитивным основанием для значения лексемы ядра ЛСП времени time, для ее исторических эквивалентов и синонимов. А вот нетемпоральные, они являются когнитивным основанием значения лексем с латентной семой темпоральностью для метафорических, метонимических средств воплощения понятия времени в английском языке и составляют либо метаядро, это можно так назвать, либо периферию лексико-семантического поля времени. Самое же главное, что вот из этой панхронической картинки в исторической ретроспективе средства обозначения времени претерпели определенные изменения, что объясняется, с одной стороны, конечно, историческими причинами развития ментальности в целом, ну, например, десакрализация времени, а с другой – чисто лингвистическими, и влияние последних наиболее явно будет именно в современном английском языке. В частности, мы увидели, что когда профилировалось значение времени в пределах доменов холодной и теплой картин мира древнеанглийского периода, то там оказалось, что в равной степени реализуется холодная и теплая картина мира, основные средства вербализации были обнаружены, и темпоральные домены можно было расположить по степени потепления. Я смотрю за временем. Затем, когда мы увидели среднеанглийский период, совсем другая картина. Посмотрите, в среднем английском мы уже видим, в общем-то, почти что паритет этих картин мира, хотя все же холодное доминирует. Но модель времени в поэтическом дискурсе 20 века дала нам совершенно другие выводы. Здесь доминируют домены теплой. Совершенно очевидно, домены теплой картины мира, и даже те, которые, казалось бы, должны были относиться к холодной, занимают промежуточное положение. Что это? С точки зрения цивилизационных процессов, такой тип развития называется анагенез. Происходит перераспределение компонентов в пределах системы, но развитие идет без ответвления, то есть без дальнейших, ну скажем так, увеличений количества тех или иных компонентов расширяющих. Это анагенез. Хочу показать еще один пример, но уже теперь не для матрицы, а для когнитивной структуры. Параметр когнитивной структуры замечательно работает, если мы предложим, например, вам посмотреть на варьирование когнитивной структуры концепта «грех» или «ценно». Как видите, схемное представление этого концепта соответствует отношениям в основном спецификации каузации между концептами, профилированными в пределах домена «религиозная» и домена «светская». В религиозном это отношение спецификации каузации между концептами «безбожные», ну, например, «sin is whatever opposes God» – это первооснова вообще человеческого понимания греха в этике, и концептами греховности, нечестия, вины, несовершенства, беспредела и так далее. А вот в светском упорядочиваются все наши знания отношениями спецификации и каузации, которые связывают концепты моральность и преступление. И видите, как очень существенно изменяется их
процентный состав в разные исторические периоды? Вы мне скажете «да». Все знают о секуляризации, которая происходит в обществе современности. Но тем не менее, я еще раз подчеркиваю, нет изоморфизма исторического развития общества и цивилизации и развития концепта. То есть трансформация греха есть, но она идет по-разному. Наибольшие изменения претерпевает степень негативной оценки греха, как ни странно. Нарастающие изменения вот этой негативной библейской оценки проявляются в том, что сегодня грех либо вообще нейтрален. Ну, например, у Стивенсона даже в конце XIX века мы уже можем найти «Sins are so unromantically easy». Как это грех может быть легким? Ну, понятно, что у Оскара Уайльда это вообще будет «The beauty of the sin». Дальше комментировать не буду. Что это? Это анагенез. Это перераспределение компонентов в пределах данной системы. Опять же, развитие без ответвлений. А сейчас я вам хочу показать совершенно другой тип развития. Это тоже когнитивная структура, тоже как и в первом случае, но мы увидим другое цивилизационное направление. Когнитивная структура для концепта «скромность» или «modesty» в XIV-XV веке. Вот посмотрите, какая она маленькая, куценькая. Два основных фрейма здесь есть – «humble» и «decent» и некоторые их ответвления. А посмотрите, как она очень сильно ответвилась. Я использую термин, который используют здесь философы. Они говорят о развитии по типу «дерева». И из двух основных тех же самых фреймов появилось великое количество совершенно новых. Это характерно для модели уже к XIX веку такого развития достигает понимание скромности, в основном благодаря викторианскому обществу, где скромность modesty была одной из главных доминантных ценностей в этической системе. Это эволюция, все со мной согласятся, увеличение числа компонентов. И, увы, что такое? Почему? А вот так, оказывается, обрезали для себя англичане представление о скромности в современный период. Как только ушла королева Виктория, сменилась их доминантная этика. Вот вам, пожалуйста, те же два фрейма, но, увы, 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 все что угодно. Но скромность, даже посмотрите на крайнее ее ответвление, это уже ханжество, уже ханжество. Значит, нельзя говорить о том, что только может быть эволюция, только может быть инволюция. Вот. Вот пример смешанного типа развития. Сначала по восходящие первые 5 веков, то, что мы видели, потом последние 2 века по нисходящие. Что же касается других способов анализа, что они нам показывают? Они нам показывают то же самое. Вот посмотрите, для диапазона когнитивных метафор скромности, например, modesty forbade her to undress properly. Modesty cloaks many talents. Для диапазона мы видим, как существенно изменяется область источника. А вот для спектра, примером спектра метафоры, может быть «From humble bed to royal majesty uprose he», учёсера, да? Тоже есть свои особенности, и тоже они очень существенно изменяются на протяжении исторического периода. Значит, все это представление дает нам четкую возможность увидеть историческое развитие, увидеть трансформации. Ну и последнее, чтобы показать еще один тип исторического развития, который я не смогу показать ни на каком другом концепте, я хочу вам предложить номинативное пространство концепта «экономический кризис». Для нас, для всех это настолько, увы, актуальный концепт. В английской языковой картине мира он появляется и развивается, начиная с Великой депрессии до 1930-х годов. И сегодня депрессия 2007-2010-х дает прирост, печальный прирост новых знаний,
все больше распространяется наше ментальное представление, увы, об экономическом кризисе. Вот темным выделено то, что появилось только за последнее время. Номинативное пространство, как упорядоченная совокупность номинативных единиц. Конечно, здесь полевая структура, конечно, здесь есть определенные слоты и фреймы, конечно, здесь есть отношения между ними, но я хочу прежде всего обратить ваше внимание на то, как это можно узнать, вот, чтобы не быть голословным. Мы строим по имени концепта все, по синонимам, которые берем из словарей, по гипонимам. Если синонимы — это, скажем, collapse, depression, то гипонимы — это, ну, скажем, business contraction, budget crunch. По ассоциациям типа ongoing crisis, national crisis и так далее. По производным номинациям и даже по метафорам, метонимиям типа Black Tuesday и так далее, и так далее. И все это нам показывает, что эволюция понятий на ценностной составляющей экономического кризиса заключается в варьировании когнитивных признаков концепта и в главное, за счет чего идет как бы это варьирование, это разная акцентированность, разная проминантность определенных признаков концепта для разных исторических эпох. Что это? Это ветвление. То есть было не так много, становится больше. Это тип развития, который философы называют словом кладогенез, развитие по типу дерева. Ну и заканчивая, давайте обобщим, какие же могут быть в целом тенденции исторического варьирования концептов. Я надеюсь, я вас убедила, что они действительно есть. Это эволюция. В рамках эволюции есть два типа. Кладогенез, расширение по типу дерева, что мы видели для концептов, скажем, экономический кризис. И анагенез, развитие без ветвления, с перераспределением. Это было для концептов времени, для концептов Грексит. И инволюция, то есть свертывание, что совершенно четко нам показывал концепт Бог. И обнаруживается промежуточный тип развития, где изменяется на протяжении истории доминанта с эволюционного на инволюционный способ развития. Это было у концепта «скромность мудрости». И теперь обещанные несколько слов для аспирантов. Это последний слайд. Алгоритм диахронического анализа может быть. Сначала доконцептуальные признаки выделяются. Прежде всего, конечно, архетип. Вот жалко, что сегодня нет профессора Белиховой, у нее замечательная статья, тоже у нас в Харькове есть об архетипах, за последние годы опубликованная, понятийная основа концепта. Как второй этап – это выделение категориальных характеристик, затем имя. Имя нам дает, собственно, лингвистическую как бы основу, на которой мы можно твердо строить свои выводы. Имя концепта дает нам возможность построить структуру семантического пространства, лексем его номинаций. Затем мы можем моделировать, после только этого, этот порядок нарушать нельзя, после этого мы можем моделировать когнитивную структуру концепта для отдельных исторических периодов, то есть, скажем, сделать несколько вот таких для себя рамочек, моделей, сравнить их. Затем сравнить образно-ценностные характеристики по данным метафор, метаними. Как дополнительный признак, если мы анализируем концепт коммуникативного поведения, то мы должны еще и рассмотреть механизм дискурсивной актуализации в речевых актах для концептов событий, либо в стратегиях и тактиках вежливости для концептов признаков. И, наконец, мы сравниваем полученные данные для каждого исторического периода и определяем ведущие векторы развития, эволюционные или инволюционные типы трансформаций. Какие есть вопросы? Изабелла Рафаэль, я прошу прощения, если нет вопросов. Хорошо, Изабелла Рафаэль, тогда можно я ссылку дам обещанную? Да. Значит, поскольку я говорила, называю
вызывала интересные статьи, то я очень надеюсь на сотрудничество всех. Это журнал, который на сегодняшний день является фаховым журналом в Украине. Это журнал, пока что он был сугубо докторский журнал, то есть там печатались доктора наук. Мы его задумывали когда-то, там очень много было всяких интересных людей, говорят коллеги, задумывали его как то, что может дать аспиранту или молодому науковцу возможность никуда не лазить, а посмотреть последние идеи. И в выпусках этого журнала, вот вы можете даже видеть пофамильно, кто там опубликован, то есть... Сразу вам будет понятно, нужно вам туда лезть, как говорится, тратить время или не нужно. Ну, а теперь я действительно закончила. Большое спасибо. Шановні колеги, все ж таки, попри те, що наука наукою, і я знаю, що скільки ми вичерпали свій час, залишається навіть на кавебрейк, але я так розумію, що ми не можемо просто, ну що... Питатися, як сказати питатися. Виключно ідеями. Я всіх нас прошую на хвилочку, на кавобрейк, хвилочку вашої уваги, на кавобрейк, яка має відбутися у нашій столовій на першому поверсі. Після кавобрейку ще два, на мій погляд, принаймні один, я про себе не кажу, принаймні дуже цікава доповідь професора Колесника. А вже після обіду. Після обіду. Ну, я сподіваюся, що нас зрозуміють у столові нашій, якщо там щось залишиться після студентів. Значить, я так сподіваюся, що ми ще у нас є годинка попрацювати і задати питання і проконсультуватися у професури. Як ви вважаєте? Mm-hmm. Да. Дуже дякую за увагу. І спускайтеся, будь ласка. І бачу ще об'єкт. Можна? Чути мене, ні? Значить, якщо громада захоче, якщо залишиться час сьогодні, то можу вам іще academic writing. Ви пишете, читаєте, ні? Справа в тому, що у нас влітку була в Київському лінгвістичному велика школа з academic writing. Хто там був, то я писав. Да? Були. Але оскільки це треба, скажімо, пропагувати, щоб ми писали як люди нормальні, так? То, значить, якщо захочете, можу вам зробити інтродукцію у цієї книжечки. Для academic writing. І якщо у вас буде замовлення, просто я зараз буду замовляти на 3 чи 4 штуки, я залишилася, буду замовляти новий тираж. Тобто я просто хочу знати, чи кому це треба. Це якраз словник тезаурус академічних кліше, який ви можете застосовувати при викладанні цього курсу. І коли ви пишете самі все це тут зібране, значить, аутентичні біля 5000 цих виразів, які я просто показую ще як викладати, як їх взагалі з ними працювати, якщо цього викладати. Якщо захочете. Не захочете, то є. Так. Thank you.
кімнати звідти, зі столової. Побіжу буквально через 2-3 години. Спасибо.
доброго дня ще раз всім. Взагалі до хазяєвам не випадає, так вважають у Львові, наприклад, коли я виступала там на конференції у професора. Всі в академічній західній традиції, всі вже доценти теж професори. Так не випадає виступати, але так я подумала, що якщо вже йдеться про генеративну лінгвістику, то ну треба було б щось сказати. Я, звичайно, побудувала в такий цікавий спосіб. Зараз я скажу чому. І буду так само представляти це, оскільки все те, що я читала англійською мовою, я більш-менш володію. Ну, не вільно володію. І мені подобається, коли каже, знаєте, дають характеристику людині, каже, вона чи він вільно володіє англійською мовою. Хвилиночку. Я не можу сказати, що я володію кокне інглиш, я не можу сказати, що я, скажімо, добре розумію скоріш інглиш і так далі, тому подібне. Отже, чому взагалі виникла ідея цього семінару? Справді, що ми справді побували в Білорусі і зрозуміли ці дві причини, власне. Ці дві причини. Перше, побували в Білорусі і зрозуміли, що суцільний емпіризм і нічого люди не пропонують стосовно щодо методики дослідження, методики, методології дослідження. І виникла ідея, оскільки ми поїхали, витратили купу грошей, маю на увазі на дорогу, ну і на готелі і так далі. Ну це справді, тепер навіть у Білорусі дуже дорого. То ми вирішили, що треба зібратися самим і щось таке між собою говорити, які спільні точки, точки дотику знайти. Це перше. Друге, те, що нас засмучує всіх, я маю на увазі тих професорів, з якими я спілкуюся, і мій невеличкий досвід, як тепер голови спеціалізованої ради, це тотальна безграмотність нашої молоді. Тотальна безграмотність, те, що вони не знайомі з сучасною літературою, насамперед західною, звідки йде весь світ, власне, ну так сталося. Оскільки ми з Світланою Анатоліївною і Світлана Анатоліївна і я читаємо історію лінгвістичних вчень, то маємо уявлення насправді. І feel humble in a way, тому що, знаєте, є категорія людей, які тільки на захисті докторську або кандидатську, і вже вважають, що ну все, будинок до Кортенея Сосюр в одній особі. Розумієте? To feel humble, і для того, щоб народ зрозумів, наш молодий народ зрозумів, що як і що треба робити, ми вирішили, ну так, tentatively зібратися і подивитись. Я подавала свій виступ і в інший спосіб, він такий більш еклектичний. I thought to myself, actually I was wondering what way do I have to present Chomsky's ideas, key concepts. And I decided that for the unprepared minds, but are totally unaware of his ideas, it would be more appropriate, more adequate, if I tried and presented in through the interviews he normally gives this and then, these days and even in the previous century. So the most amusing and exciting thing about Chomsky's ideas and his personality that is best seen through these interviews, and what he shows, the way how a person thinks, he's a great thinker, is he's not, as Svetlana Anatolyevna told us, that he's a linguist, cultural studies expert, political activist. At some point he was in jail, no? At some point. And a person, yes, who interviewed at some point, has that he's a specific person in a way, is a genius, and he's actually, what to say, in Ukraine or Russia, whatever, on cosmos. І говорити про нього можна, to lecture him, as Світлана Анатоліївна normally said that generative linguistics, I say generative instead of generative. Generative linguistics is taught, the course of generative is taught throughout a year in American universities, okay? And so the main things that I thought would be interesting to hear from you and which overlap or some of those which were today expressed by Світлана Анатоліївна, okay? So the number one thing is that language is the core of our being.
Do you agree? I do agree. We are always immersed in it, and it is a strong will, act of will to try and not to talk to yourself when you are walking down the street, because it's just always going on. Okay? So this is the way we are actually immersed, not only linguists who deal with the scientific studies, scholarly studies, but also people who... Через 30 хвилин Сергій Анатольович, зупиніть мене. Добре? Okay. So, these pictures show you Chomsky these days, right? And as I like the last one, the lower one. I like it most of all because he was interviewed by a blogger, the one to the left, by a blogger and, a columnist, Chris Norman. When he asked him after completing the interview, he asked Chomsky whether, if I take a picture of us. I said, just wait a sec, I'll put on my glasses, otherwise I will be unrecognizable. Okay, it's such a modest person, no, everybody will recognize Chomsky. And this is the way he looks these days, and the expression, take a look at the expression of face of this blogger. He has thought, he is real humble, because he says, he intervenes between the ideas expressed by Chomsky, says, me being a humble person with full course of studies at the university, and the person who, well, just knows the scraps of genetic linguistics, and him being such a grand person. Now, sorry. The first thing he was asked during one of his interviews, what are the main key issues or the key problems in linguistics? What are they? How do you think? Just guess. The main, one of the main, remember Saussure, what is language? What is language? Ми маємо спочатку стати на ґрунт мови, так? І вважати її за, що там, за норм французької мови. What is language? And what are the rules and principles that enter in what you and I am doing? Okay, what is language? Much has been said and written about language, but still it is lots of things that have to be discovered and enlightened. Now, the second is how questions. That is, how did you and I acquire this capacity? It is still unknown. By the way, the generativists based their, at least, evolution concept and the acquisition of language concept on the way children acquire their first their native language, L1, right? So, why questions, which are much harder, which it requires explanatory approach, right? What, why are the principles of language this way and not the other way around, right? And to what extent it is true that the basic language design yields an optimal solution to the external conditions that language must satisfy. And the rest of the issues that have to be tackled during the interview. Like 6 or 7 interviews that I tried and analyzed and looked through. The three pillars of Chomsky's doctrine, which have been identified or whatever described today by Svetlana Anatolyevna. Number one is the nativist perspective. The nativist perspective, a biologically based theory. Language is a biological entity by Chomsky, according to Chomsky, right? Which argues that humans are pre-programmed, that is kind of universal grammar, right? With the innate ability to develop language. In short, we all have the ability to generate the infinite number of sentences out of, infinite number of sentences out of finite number of linguistic units. Take the number of sentences, they are just cannot be counted, and the words that are compiled in dictionaries.
The creative aspect of language use. This goes back to René Descartes. Three pillars of Chomsky's theory and his precursors. René Descartes, Wilhelm von Humboldt, and Grammaire Générale et Raisonné, Port-Royal, Grammaire Port-Royal. And the child, and the example is from Chomsky. The child placed in a linguistic community is presented with a set of sentences that is limited and often imperfect, fragmented. And in spite of this, in a very short time, he succeeds in constructing and internalizing the grammar of his language. That is, comes up with a, what we call, well, almost grammatical sentences, right? Coherent grammatical sentences, which is one of the most amazing things in the theory of language acquisition and the universal grammar theory of language. Svetlana Tolina just mentioned today, and since we are short of time, I'll tell you. Since all humans share the same basic brain structures, this conforms to the latter conforms with the uniformitarian hypothesis. That is, starting from the the years of the Indo-Europeans. We all have the same typologically similar type of thinking, right? The same brain structures which house our language abilities and which are the result of natural selection. And there are deep similarities between all languages even if they do not show up in surface grammar. Surface grammar may be different, of course, because typology by Humboldt and the Schlegel brothers show that there are inflectional languages, non-inflectional languages, the other types of languages, like the Turkish one, for instance, and the surface representation, of course, is different, but it all because, as we will later see, due to the path they go, the different path they go, each of them goes within the course of their history. That is three pillars. There are lots of them because he is such a versatile person. He tackles all problems in education, in language evolution, whatever. But these are the most important ones to understand his theory. Biological stance. That is, human is a biological organism. I'm not going to read the whole of this set. You will see, you can read it yourself, okay? Like any other, except that it is endowed, it is gifted with a unique intellectual capacity to think and reason and to express these thoughts and reasons, communication, and these are contingent upon freedom. Pay attention, contingent, that is dependent upon freedom, right? So unless you are, if you are not free, that is the free expression of thought, creative aspect would be unavailable. That is, and the example from Chomsky is this. If this hypothetical Marcionian were there to observe that every normal human child immediately carries out this creative act and they will all do it in the same way and without any difficulty, where it takes centuries of genius to slowly carry out the creative act of going from evidence to a scientific theory, which is best exemplified by the history of linguistics, starting from the philosophical studies, then from the empirical studies throughout the 19th century, and back and then to the structuralist paradigm, and then the ones that were mentioned today. The structure of the knowledge. So what I was interested in, since it is somehow overlaps with the interests of cognitivists, that how the knowledge is acquired, both the everyday knowledge and the knowledge, the scientific knowledge, the knowledge of language. The structure of the knowledge that acquired in the case of language is basically internal to the human mind. So it's the second time I'm repeating what Svetlana Tolina already said today. So this is I language, and we come to this world with a specific set of principles which are hidden
in our consciousness. And nobody can say, even Chomsky said that he cannot say what the nature of those principles that govern our ability to acquire the linguistic experience and come out with a specific output, okay? The innateness hypothesis. Theoria mind, please, that he talks in terms of hypothesis. Сердце гипотезуется. The innateness, вродженность, гипотеза вродженности. That is his main contribution in the field of linguistics, in the influential genetic grammar, as Svetlana Anatolyevna told today. And then deep and surface structure, we already discussed this today. And the distance between this idea of the proposition, right, in Language and Mind, his book, Language and Mind, in 1968, right, and then back, and then in throughout the year 2000, the book which is entitled, the title which is The New Horizons in the Study of Language and Mind. So the distance is, the gap is huge. If you started, for instance, from the proposition at the deep structure, at the analogous, as analog of the deep structure, then it goes to the deep structure, then to destructure, right? Destructure, then to the logical structure. That is, it, at least this idea of two sentence as a two-structure unit belongs, by the way, not only to him, but to structuralists as well, to his teacher, Zadig Harris, and to other structuralists. The language acquisition device, LAD, you have to remember. LAD, this is one of his hypotheses. A hypothetical brain mechanism, that is the language organ. The language organ, like any other organs that exist in the world. By the way, I'll tell you interesting things, my experience from one of the conferences in Poland about the brain surgery and the attempt to rehabilitate a person who underwent a stroke, who got a stroke at some time, and was lost the ability to speak. So, innate ability for inquiring, that is a language organ in our brain which is responsible for our acquiring information and coming up later with a specific linguistic experience. There are lots of critics across the world. You can find lots of critics of Chomsky's hypothesis and his theories. One of them is Daniel Everett, a linguist who is best known for his studies of the language of the Piraha, in Russian and Ukrainian Pirahan, people of the Amazon basin. His new book, Language, the Cultural Tool, explores his theory that language is not innate, but a tool developed by humans to solve problems. Piraha language is pretty interesting in the sense that it is spoken. The community is pretty small, about 400 people, and the language is interesting in the sense that it has a limited number of phonemes, and it has no numerals. There's no 1, 2, 3, 4, and that is what is interesting. That there are two approaches actually: the cultural one and the Chomskyan one. That is. That we acquire a language in the inner community, to say it, to say the least. And the Chomskyan one is that it is a genetic phenomenon. Okay, we come to this world, and it is transmitted from a parent to a child, right? From one child, from a grown-up person to the child he. Delivers afterwards, etc. It's not like blue eyes which are transmitted. So there's a Mowgli effect, right? A Mowgli effect. If a person is not placed in a specific linguistic environment, he will never master any language possible. The Mowgli effect, right? And so I'm short of time. Creative aspect of language use. A finite mental organ that develops in children along one of the number of paths which are determined in advance of any childhood experience.
The language organ that emerges, the grammar, is represented in the brain and plays a central role in the person's use of language. So the normal, it is as simple as that. The normal use of language can also be considered, again, as a creative aspect. It makes us differ from, for instance, apes parrots, for example. Я завжди згадую момент, коли ми були зовсім ще молодими і їхали машиною. Мої друзі з маленькою дочкою, їй було півтори рочки тоді, вона сиділа на колінах у матері, і ми їхали мостом Патона, і дитина каже, півтора роки. Каже, бузі мой, сумасідці дом. This is the creative aspect of language, that is to adequately react to a specific situation. This is also a creative act. Everything which is relates to language is of creative. To generate an infinite number of sentences out of limited number of linguistic units is also a creative act. Everything is creative, right? Agree. I won't dwell on universal grammar theory, you will read it. I'd rather talk, тут всі ж знають англійський язик, всі ж будуть реєструвати всі мої помилки. I'd rather talk on the knowledge, since it is closer to the interest of the cognitive science, of knowledge. Chomsky's approach to knowledge. It is very similar to what is used in information processing theory. It's information processing theory. According to Chomsky, in order for knowledge to be retained, для тих, хто це доволі просто з одного боку, а з іншого трошки складно, to be retained, there must be previous knowledge already present for the new information associated with. That is, the present innate knowledge has to be in place, right? Has to be in place before the new one comes in and enters one of the nodes of the networking, of the neurons networking. Is it clear? Mm-hmm. That is, he typically refers to this process building on prior knowledge, but it has obvious parallels with the networking described by IPT. Particularly in the process of taking in information initially, generative grammar has direct parallels with the ideas put forward for information processing theory. Що таке is based on the idea that humans process the information they receive rather than merely responding to stimuli. Chomsky, as we know, gave up the ideology of his teacher, Zelig Harris, and gave up the ideology of structuralists as in general, and the behavior, he's a strong critic of behaviorism. And this is exactly the way which is shown here. No stimuli. People process the information they receive. Within this model, humans are routinely compared to computers within this information processing theory. The comparison is used as a means of better understanding the way information processed and stored in human mind. Lachman, 79. Developmental psychology. This all comes from the psychology. Developmental psychology also is, as you can see, steps in this case, right? Steps in and shows how it all works. Both IPT and developmental psychology. Еволюційна психологія, да? Who adopt the information processing perspective, account for mental development in terms of maturational changes. Тобто, в процесі змін, які відбуваються, коли дитина визріває, ну, як, майже як фрукт, так? Визрівання особистості in basic components of child's mind. You know, when you try to look into, to get a deeper insight into what for myself, I mean, and to what his Chomsky theory is, you have to plunge into a number of other theories, like in paradigms, like developmental psychology, like information theories, like natural grammar, whatever. And it's so exciting for the young people who somehow stop looking. Linguistics is such a
an exciting enterprise, and it has so many what we call українською мовою ділянок знання. It has so many branches, disciplines. Why are you concentrating just on one of them, just this course analysis, whatever it, you the work you take, or phonology? How many phonologies do we dissertations do we defend these days? Pretty some, just some. Okay, people seem to be interested either. There's such a thing as passion in linguistics. I remember Юрій Олексійович Луктенко, мій вчитель, казав колись, що так, справді існує мода в лінгвістиці. Свого часу, 70-ті роки, дуже популярна була контрастивна лінгвістика в Україні, вона досі залишається певною мірою. І діалекти англійської, варіанти полінаціональних мов. Ну, у нас в Україні і в Радянському Союзі назвали варіанти, справді, these are all dialects. The term is a dialect, right? American dialect, Australian dialect, etc., etc. Okay. That is, хочете бути розумними, читайте Хомську. Chomsky postulates, once integrated, then we are again, I'm again referring to new knowledge, right? We are trying to absorb, our mind trying to absorb. Once integrated into a network, some knowledge, specifically procedural knowledge. Does everyone know what is procedural knowledge? This is the one which is, for instance, in computer science or in computer practice, this is an inventory of skills required to work with the computer, right? Like what? Programming, etc. Те, що ви показуєте, це для таких юзерів, таких як я. Once something is known in successfully network, it is possible for it to become intrinsically tied to the immediate network in the mind of the letter. So it works. I didn't present a specific neurons networking, but you have to realize it has specific nodes, and lots of things are working in here. Perception, memory, and other cognitive elements. What else is interesting? Similar considerations show that knowing how, for example, this is very interesting indeed, knowing how to ride a bicycle cannot be analyzed in terms of abilities, dispositions. Rather, there appears to be an irreducible cognitive element. Do you understand what is irreducible cognitive element? I asked my students whether they understand this, understood this, sorry. So this means that if you ever try to ride a bicycle, you will never forget this. And it has nothing to do with the practical skills. It's cognition. It's just cognition. Дуже цікавий теж приклад, знаєте, на виду, поспішаючись до українського, коли ми закінчували ІНІАС, якийсь там курс, я не пам'ятаю, і моя Дудні, пам'ятаєте, тодачку, моя приятелька, моя мейн, поскаржилася мені, що ніяк може навчитися водити машину. No driving skills. She failed to acquire driving skills. And he told her father, I can't just simultaneously work with the hands and feet. І батько їй сказав, а при чому тут ноги? Тут проблема якраз з головою. Розумієте? It's all cognition. Chomsky's view of knowledge is heavily cognition-centric. Everything is cognitive-centric. His theoretical framework approached the concept of knowing as a purely cognitive phenomenon, separate from one's ability to apply that knowledge directly to the world. This approach is nearly as purely cognitive as possible, almost anti-behavioral in its bent. So, despite the fact that he gave up, he rejected, refuted this behaviorist paradigm of his teacher and his colleagues, he all his life he's trying to distance himself from the behaviorism. See, every time he's interviewed, every time he writes an article or a book, he normally refers that it's all anti-behavioral.
так як когнітивісти, як кажуть, що вони не генеративісти, мабуть, ні, сюди, Анатоліївна, дистанціюються. That is the idea of innate natural grammar that really sticks. Natural grammar, if someone would ask, would like to talk to me on this, I will talk and explain to you what natural grammar is. In short, it is a grammar which deals, it's normally created for the foreign language students, okay, L2, for L2 students. And it is compiled, created in such a way that, for instance, 100 keywords, English words, are taken as the basis, and they are each of them are provided with their specific grammar of about like three. It takes three pages for each word. That is, there's a little dispute at this point that some of the more fundamental functions of the human brain are transmitted as instincts. We don't have to be taught to breathe, after all. The concept of an underlying mental matrix, see, matrix, that informs all of human language is a bit of departure from the more traditional views on the origin of verbal communication. By the way, for those who undertake communicative studies, whatever, communicative paradigm, who work in the communicative paradigm, just try and read what Chomsky writes about communication. It's totally different from our point of view, from the point of view which is thoroughly developed and has been thoroughly developed in the post-Soviet Union area, space, whatever the word is, and in Ukraine too. He distinguishes between communication and interaction. These are two different things. Communication involves lots of things. In his view, it has to encompass different things. Like if there are two persons speak to each other, right? Communicate, it requires knowing the background of a person. Lots of other things that are involved. It's such a complicated person, which never, I don't think, I'm not that well-versed in the communicative linguistics, but I think that our, regrettably, the Ukrainian linguistic is far away, with the exception of several people, is far away from the what is going on in the world. Okay. There is the next one. Everything is naturalistic. Rather than the cultural development of spoken language through generations of trial and error, this would imply that it all has been merely a reconstruction of instincts that were already present, that there are instincts, but they were innate, genetically endowed principles. And this is the thing which as a red line, the red thread goes through all his works. The different forms that those languages then took, talking about universal grammar, remember, that irrespective, despite the fact that we all have the same mental construct, well, not construction, mental patterns entwined in our brains. So, despite this fact, languages go their ways in their historical developments, right? But this, the different forms, could be attributed, as Chomsky said, to different opportunities, like in any person's life. Remember, we all have different opportunities. Some person avail themselves of opportunities, become just professors, I don't know, academicians, presidents, whoever, right? Well, someone prefer to stay on the lowest layer of the society. Approaches to networking, the new verbiage and syntax, he uses French word verbiage, I like it a lot. And makes a logical step for Chomsky to generalize his theory. Talking about semantics, which is so close and so which is dear to the cognitive linguistics, by semantics, he means the study of the relation of language and the world. See, Svetlana Tuna? In particular, the study of truth and reference. That's what you were saying.
what you said that he returned to the idea of the logical form, right? The truth and reference. That is the last of his ideas. A discipline of natural sciences or physical science, which are empirically based, often people say that he is a pure and solely rationalist and not empiricist. He does not take into account empirical ontological facts, which is not true, and he denies that. He refutes this accusation, saying that he is both the empiricist and the rationalist. All the rules and principles he's dealing with are based on specific... Yes, I'm finalizing my today's presentation. The last one. The theory of mind aims to determine the properties of the initial state and each attainable state of the language faculty. And the brain sciences seek to discover the mechanisms of the brain that are physical realizations of these states. Eventually, the linguistics and the brain science will converge, see? Otherwise, we won't be able to find out what are the hidden principles that govern and regulate our ability to generate the utterances. So what I was trying to say that it's not only the theory of sentence, but it's also the philosophy of language, which is pretty interesting and exciting as an enterprise. That is, language is pre-organized within the neural structure, and that is all I've already told you. Everything is pre-organized and pre-programmed, okay? Rüdiger put that of Skinner a Piaget, for whom the language is constructed solely through simple interaction with the environment. It's not interaction with the environment. We learn languages not because we are socialized, right? Just because we are genetically endowed. That is the core idea of the Chomsky theory. That is, thank you very much. Now steps in my dear colleague of mine, my ex-postgraduate student who worked and within the framework of the minimalist theory, and he will show you the way how it works in practice. Okay, thank you very much, anyway. Шановні колеги, доброго дня. По-перше, вітання з Житомирського державного університету. Я надзвичайно хвилююсь, виступаючи поряд з такими вченими, які визначають сучасні напрями дослідження в українській германістиці. Да, я починаю. Дозвольте спробувати показати вам, як працює процедурний апарат програми мінімалізму на прикладі дослідження екзистенційних речень в англійській мові. Отже, вихідним положенням генеративістів впродовж довгого часу була теза про те, що кожне речення має глибинну структуру, яка за допомогою використання певних трансформаційних правил перетворюється в мовлені в поверхневу структуру. Однак, з виходом програми мінімалізму відбувається радикальне переосмислення основ теорії і, по-перше, відмова від базових термінів, саме глибинної та поверхневої структури. Ці терміни замінюються на терміни фонетична та логічна форма. Отже, мови розуміють як когнітивну систему, що зберігає інформацію про звук, значення і структурну організацію. І мова є тим засобом, який генерує висловлення, що складається з двох рівнів. Фонетичний рівень, на якому фонетичний компонент дає інструкції сенсомоторній системі про певний звук, або його категорійні ознаки, і логічний рівень, на якому семантичний компонент дає сигнал поняттєвій системі мозку про певні ознаки слова. Взаємодія між цими двома рівнями визначається умовами відповідності. Висловлення є легітимним, якщо на рівні взаємодії двох вищевказаних рівнів, а саме interface level. Висловлення складається лише з елементів, що надають інструкції зовнішнім системам, сенсомоторні і поняттєві. Всі зайві елементи та дериваційні кроки повинні бути еліміновані. Звідси, власне, і назва програми «Мінімалізм». Останнє є виправданими лише за умови існування для цього вагомої причини, а саме вплив на інтерпретацію речення.
Проте вже у наступній своїй роботі Minimalist Inquiries науковий обіходять ці нові терміни, такі як структура речення до і після озвучення, після застосування операції озвучення. Ну, переклад це наш, англійською він звучить spell out operation. Отже, структура екзистенційного речення, як і будь-якого іншого речення, згідно канонів програми мінімалізму і генеративної теорії, розщеплюється на функціональні та лексичні проекції, кожна з яких має вершину, позицію специфікатора та позицію комплемента. Функціональна проекція, complementizer phrase, визначає комунікативний тип речення, його спосіб і створює позицію для комплементайзера. Комплементайзер – це сполучник? Так, сполучник або питальне слово. Функціональна проекція tense phrase містить часовий показник дієслова, структурну позицію для задоволення принципу розширеної проекції. А принцип розширеної проекції – це наявність обов'язкова або опційна наявність граматичного підмета у реченні. Ці ознаки є неінтерпретованими або, іншими словами, несемантичними, структурними. На даному слайді фі ознаки – це категорійні ознаки певного елемента. Отже, дієслово породжується в позиції лексичної проекції, verb phrase, проте для проходження операції вербалізації воно пересувається до функціональної проекції verbalizer phrase. Це певний вербалізатор, який перетворює одиницю мови на дієслово. Основними операціями визначають є операція злиття, merge, узгодження і пересуву. Пересув конституента поєднує операції злиття та узгодження, і по відношенню до останніх є операцію крайнього випадку – last resort. За канонами генеративної граматики пересув конституента речення повинен бути вмотивованим і відбувається лише для перевірки морфологічних ознак. Так, наприклад, у будь-якому предикативному реченні, згідно з гіпотезою внутрішнього породження підмета, іменна фраза пересувається до позиції граматичного підмета, що є з позиції специфікатора tense phrase, для того, щоб отримати відмінок. І цей пересув відбувається до застосування операції озвучення. Узгодження, наступна операція узгодження, це встановлює відношення між одиницею мови і певною категорійною ознакою. У програмі мінімалізму вводиться поняття дистанційного узгодження на основі загальної операції «проба-ціль». І обов'язковою вимогою такого дистанційного узгодження є відношення структурного пріоритету між tense phrase та асоціативом. Асоціатив – це термін, який позначає іменну фразу саме в екзистенційному реченні, будь-якою іншою іменною фразою. Перейдемо безпосередньо до аналізу структури екзистенційного речення. Тут постає питання виникнення і існування цих речень, наприклад, there is an apple on the table, експлетиву there. У більшості розвиток його трактують як експлетив, який породжується в структурі речення для задоволення вимоги принципу розширеної проекції, згідно з яким ця позиція в англійській мові повинна бути обов'язково заповненою. Відомо, що процес деривації речення відбувається ендоцентрично, тобто знизу уверх. Спочатку породжується іменна фраза. На даному слайді представлений приклад «There is no remedy». Спочатку породжується іменна фраза, яка має інтерпретовані або семантичні, інгерентні категорійні ознаки. В даному випадку це ознаки особи і числа та неінтерпретовану або структурну ознаку відмінка, яка повинна бути перевірена до операції озвучення. Коли в структурі речення з'являється дієслово «be» у нашому випадку, воно має інтерпретовану ознаку теперішнього часу і неінтерпретовані ознаки особи і числа. На цьому етапі деривації відбувається узгодження або видалення неінтерпретованих ознак дієслова і асоціатива. Неінтерпретовані ознаки дієслова є пробою в термінах дистанційного узгодження, проба ціль, яка шукає ціль і знаходить її в інтерпретованих ознаках асоціатива. І навпаки, асоціатив є пробою, яка шукає ціль для отримання відмінка. Цією ціллю є дієслово. Після цього асоціатив, іменна фраза, стає неактивною для подальшого узгодження, оскільки всі його неінтерпретовані ознаки є видаленими.
Після узгодження постдієслівної іменної фрази неінтерпретована ознака дієслова, а саме принципу розширеної проєкції, яку він отримав у позиції tense phrase, вершини tense phrase, залишається невидаленою. І процес деривації продовжується, коли на певному етапі з'являється there, який є ціллю для узгодження цієї ознаки. Нагадаємо, що для того, щоб мати ознаки цілі, необхідно бути активним, тобто мати певну неінтерпретовану ознаку. І згідно з Хомським, експлітив there має імпліцитну і неінтерпретовану ознаку особи, яка надається йому за аналогією з іншими, з вказівними займенниками, наприклад, is that. Отже, експлітив, на нашу думку, породжується в позиції специфікатора verbalizer phrase, пересувається до позиції tense phrase, специфікатора tense phrase для перевірки ознаки принципу розширеної проєкції. Крім пересуву експлітива, ця ознака може бути перевірена за допомогою пересуву ліворуч іменної фрази, як це відбувається в інших реченнях, чи вставлення найближчої доступної іменної фрази, як у випадках з підрядними реченнями. В екзистенційному реченні цього не відбувається, пересуву я маю на увазі іменної фрази, тому що пересуваючись з позиції дієслівної фрази, вона втрачає свою трактовку невзначеності. І отже, дозвольте коротко зупинитися на проблемі походження експлітиву. Позиція специфікатора tense phrase у ранніх германських мовах типу SLV була позицією для пересуву комплемента verbalizer phrase. Специфікатора або специфікатора, якщо ознаки перевіряються в іменній фразі, чи дієслова, якщо ознаки перевіряються в морфології дієслова. І відбувається це одночасно з операцією пересув цілі в складі максимальної проекції. Англійською це звучить як pipe piping. Ми пропонуємо такий термін. Відбувається це одночасно з цією операцією, як у сучасній німецькій мові, або без неї, як це відбувається у сучасній англійській мові. Тобто тут спрацьовують положення принципів і параметрів, про які говорила сьогодні і Світлана Анатолівна, і Ізабела Рафаїлівна. Отже, в генезі англійської мови tense перевіряє свої номінальні ознаки в багатій морфології дієслова, яке є ціллю, а вимога принципу розширеної проєкції задовольнялася за допомогою операції пересув цілі вершини в складі максимальної проєкції, оскільки саме дієслово в позиції вершини було ініціатором пересуву. Внаслідок втрати дієслова своїм форматом мова починає шукати іншу ціль для перевірки ці ознак. Відбувається перехід від мови, що застосовує операцію пересув цілі вершини в складі максимальної проєкції, до мови, яка її не застосовує. І, до речі, цим і пояснюється зміна в інертивній граматиці, зміна порядку слів. Поступово модель SLV дозволяє пересув лише специфікатора до позиції tense phrase, що відбувається в сучасній англійській мові. Постає питання, для чого породжується експлітив, якщо він вживається в мові попри розвинуті словозмінні системи. Потреби в перевірці ці ознаки не існує, оскільки, наприклад, в давній англійській мові це мова флективного типу і ці ознаки перевірялись у дієслова. На нашу думку, експлітив виникає в позиції специфікатора complementizer phrase як adverb спочатку для задоволення від два вимоги за відсутності іншого топікалізованого елементу і лише з часом завдяки дії механізму реінтерпретації починає вживатися в позиції специфікатора tense phrase граматичного підмета. По-друге, поява експлітивів в екзистенційних реченнях на перший погляд могла б видатися надлишковою, оскільки позиція специфікатора tense phrase вже містила проекцію verbalizer phrase, як показано на слайді, яка в свою чергу містила певну іменну фразу або групу. Однак з втратою можливості пересуву ліворуч усього комплемента іменна фраза втрачає екзистенційне трактування, пересуваючись ліворуч за межі verbalizer phrase. Отже, вставлення або поява експлітиву в екзистенційному реченні є операцією крайнього випадку і відбувається лише для задоволення принципу ознаки принципу розширеної проєкції. І типологічне вивчення германських мов свідчить, що
експлуатив почав, тобто підтверджує нашу тему, тезу, вибачте, що експлуатив з'являється в позиції специфікатора як адвербіалі. Так, наприклад, у процесі свого історичного розвитку скандинавські мови зазнали суттєвих змін, прийшли від мов з багатством флективних підсистем до сучасних мов з обов'язковим вживанням граматичного підмета. Так, наприклад, у давньонідерландський експлуатив виникає в 14 столітті для забезпечення відва вимоги. Його не було при інверсії та в підрядних реченнях. Ранньоновошведський відповідник «there» спорадично трапляється в дискурсивній позиції специфікатора «complementizer phrase». І в ісландській, і звичайно ж, в англійській мові, в датській мові. Отже, як висновок, речення з експлуативом проявляє чітку інформативну ознаку. Синтаксична форма розглядається як рефлекс того, що нова для слухача інформація повинна залишатися зовні проекції complementizer phrase. Актуалізація експлуатива обов'язково при зміні SVO на SVO модель, що модель порядку слів, що спричиняє посилення ролі позиційних підметів. І у процесі свого розвитку, в результаті застосування механізму реінтерпретації, there змінила позицію функціонування як адвербіалі в позиції специфікатора. Вона дублюється локативом, її вживання стає надлишковим, вона втрачає наголос, локативне значення та починає функціонувати в позиції експлуативного топіка для недопущення вживання в ній дієслова в мовах з V2 вимовою. І з переходом мови від SOV до SVO моделі порядку слів, експлуативний топік починає вживатися в позиції експлуативного підмета. Дякую за увагу. Одне невеличке зауваження. В усіх германських мовах це ж типологічна ознака всіх германських мов. Чому вона з'являється? Тому що можна ж було сказати «There are five apples on the table», да? А можна сказати «Five tables are on the table», да? Оце це вимога системи. Для того, щоб система функціонувала і не руйнувалася у процесі свого розвитку, необхідна відповідна кількість варіантів, одні і тих самих одиниць. Звичайно, граматичне. Це от таке невеличке зауваження. А взагалі, Марина Володимирівна, була б скучити. А що стосується трактування в когнітивній граматиці оцієї there, there plus to be, яка в когнітивній лінгвістиці вважається даний, тобто пусте, де? Ланекер трактує це як abstract setting. Тобто він ілюструє це прикладом, якщо не abstract setting, то my cat is crawling with fleas. Тобто моя кошка тішить блохами. So, under the table is dirty. Тобто все, що на першому місці, це subject. Тобто це найбільш такий, якщо таке subject, це може бути який будь завгодно елемент концептуальної структури, який є більш промінантним. Він стає траєктором. Він висувається. Це де ми бачимо зв'язку цю, так? Якщо з'являється це формальне there, то за ним все одно стоїть якесь концептуальне наповнення. Концептуальне наповнення, що таке there? So, я коли це пояснюю когнітивною операцією, кажу, концептуальна структура apple, table, so apple лежить на table, так? І от це локативна схема. Але я можу сказати, the apple is on the table, і в цьому випадку у мене промінантним є apple, on the table is an apple, і промінантне, so table. А що таке промінантне? Тоді there is an apple on the table. Тоді дивіться, що у нас виходить. There, точка, місце, так? Place is an apple on the table, space. Тобто це просто числівник, коли я досліджувала, там оце поняття space and place дуже важливо. І тут також показується і місто, і простір, тоді виникає така спеціальна структура. Тобто концептуальна структура супроводжується якимись формальними її виведення назовні, якимись формальними правилами. І оці формальні правила, які зараз показує Хомський, так? А які концептуальні структури, це показує когнітивна лінгвістика. Для того, щоб сказати, хто правий, треба їх просто показати, що каже одні. Це правда в тому, що ці
концептуальні структури ніяк не дають якої згоди, що вони собою являються. Я також виходжу зі своїми пропозиціями, як можна їх представляти так, щоб можна було їх поєднати з оцим гомсьянським ділом. Так? Тому що якщо ви будете працювати на концептології і оцих всіх яких самих концептологія взагалі, вона не працює на мові. Вона працює на значеннях, вона не працює на формі знака внутрішній або зовнішній. Вона працює, як ми зі значення можемо вивести якісь поняття. Так? Смислення? Якісь, ні, ну не тільки смисли, взагалі якісь системи знань, якісь поняття і таке інше. А ми, лінгвісти, ми взагалі маємо працювати на мовних формах, на скажімо, оцих зовнішніх і внутрішніх. Так? Що там робиться? Коли ми переводимо якусь, перетранслюємо якусь концептуальну структуру, ми перетворюємо на когнітивну, а тоді транслюємо в зовнішню форму, чому можна, наприклад, англійською сказати «a picture of a girl», «so the city of Черкаси», «a game of chess», «a crime of pickpocket», і ви не можете такого сказати українською, можна тільки сказати «not a battleship of a woman, but Baba Brennusset». Yeah? Тобто у нас є приклад, вона не так працює, тобто що, як це робити? Ну, так, це не важливо, в якій мові, чому так можна було зробити таку форму. Так, тобто, я чую, знову тут за поєднання. Це може здаватися все дуже таким, скажімо, sophisticated, коли перший раз люди Хомського чують, то таке тиха, я сам з собою довіду бесіду називається. Але коли це ти в це в'їжджаєш, то воно виявляється дуже таким логічним, послідовним і дуже цікавим. Значить, для того, щоб це стало цікаво, його треба вивчити. У Хомського ж я кажу, щоб його відвідують його семінари, люди в MIT відвідують рік спеціальні, так сказати, ну, підготовчі курси, так скажемо, щоб їхати в оцю всю термінологію. Так, звісно, в час всі команди показати, там, комплементайзер, там, specifier і таке інше. Специфікатори, так, скажімо, ад'юнкти, значить, компліменти і ад'юнкти і таке інше. Тобто це формальний синтаксис, і тут треба просто це знати і розуміти. Ви ж математику вчите. Нічого страшного, тут Ізабела Рафаїлівна у нас є, і так сказати, хай вона започатковує ці лікбізи. У нас тепер школа утворилася в Житомирському університеті, там вже 5 монетарістів працює. Ну, от, та, оце, треба, щоб готували, щоб ми так, виходили. Я просто хочу сказати, що зауважити стосовно того, що цей промінатним елементом все ж таки буде 5 apples. Тому що Алла Андрійна мені що D і R – це не наголошені клітики, клітики, як вони називаються, згідно закону Бакер-Нагеля. І відповідно промінатами в будь-якому сенсі вони можуть абсолютно далі, з точки зору промінатності, з точки зору фокусування уваги і граматичного. Значить, на це скажу таке, що треба розрізняти взагалі промінатність комунікативну і промінатність семантичну. Тобто те, що стосується побудови самої синтаксичної структури речення, то тут якраз спрацьовують оці які фокуси, що є більш промінантним, ну, поняттєво, так? А комунікативний фокус, я можу сказати, there is an apple on the table. There is an apple on the table. So there is an apple on the table. Тобто та сама синтаксична структура може давати різні тематичні членування. І оці нюанси також... Ні, ми ж працювали в давніх текстах, і там, коли ми працювали з Біокульфом, то йдеться про те, що насправді, чому висувалися дві слова на першу позицію. Verb, subject, object, да? Є така модель. Тому, чому? Тому що через комунікативну, да, демарена і так далі, тому подібне. І там теж працювало оце, але дієслово у фінітній формі, воно теж вважається критиком і теж є не наголошене. І воно не є промінантним у тому сенсі, в якому є комунікативним, в якому ви кажете. Ну, взагалі я вже давно цим не займаюся, але це добре. Якщо ми візьмемо, навіть якщо переклад українською мовою, на столі лежать яблука, все одно ми на столі, скажімо, локативно виносимо в першу позицію, тому... Як варіант, як варіант. Це вимога мови, вимога системи, давлення системи моєї друга, Марія Степанова, і не очна замовила Степанова. Марія Дмитрівна, МД. Аспірантами, ми їх знали, МД. Московський лінгвістичний університет, за ними результат. Ну, надамо нарешті слово професору Колесі. Всі, як говорили, що ми точно не будемо сьогодні. Дуже пінно.
показок вам сьогодні. Інверсія. Ви всі знаєте прекрасно, що виконавці розуміються під інверсією. Насамперед, це синтаксичний процес, да? Який з точки зору лінгвостилістики розглядається як фігура. Ми можемо вести мову про трансформації значень. Це буде теж прикладом інверсії. А я пропоную вам куди тиснути мені. Справа. Але, в принципі, ми можемо побачити, що існує велика кількість феноменів і процесів в різних сферах буття людини, людських колективів, які, як то кажуть, маніфестують цю ж саму природу. Це можуть бути процеси абсолютно технологічні, да? Наприклад, там імпортований струмінь повітря у шахті. Це може бути, давайте відразу слайдами, це може бути якийсь феномен астрофізичного міжпланетарного масштабу. Да? Сонце разом з сонячною системою час від часу перетинає площину симетрії галактики. Да? Все міняється, все стає половинами. Ноги і навпаки, в 12-му році це трапилось, ми всі готувалися до кінця світу, все було дуже весело. It's in progress, якщо ви не помітили, він, да, воно все є. Інверсії відбуваються на генетичному рівні. Да? Інверсію називається переструктурування одного гену, коли у вас є випадіння одного ланцюжка в випадіння елемента генетичному ланцюжку, який, в принципі, не призводить до втрати генетичного матеріалу і вважається нормою. Ось там така метафора екзистенційна. Мінус безкінечність, плюс безкінечність, і ми всі трансформуємось від однієї постаці до іншої. Ну, я вам запропоную таку візуальну метафору, китайці постаралися. Okay, it's magic. Тобто воно залишається за собою, да? Але воно вже не те. Що я хочу вам сказати, що інверсивні процеси, притаманні інверсивні явища, притаманні взаємодії систем різного рівня, різної етіології, і ми розглядаємо як певну універсалію, і ми можемо їх досліджувати, і потім ми разом скажемо навіщо. Саме в широкому такому сенсі, в міждисциплінарному ракурсі. По-перше, всі ці речі, про які я кажу, пишу, розглядаю, ми роздаємо з позиції релятивних параметрів відкритих систем або кодів, тобто базовий простір, час, енергія. Да? Причому не просто те, що всі в дисертаціях пишуть комплексно, а реально з позиції кількох наукових напрямків, що об'єднують здобутки гуманітарних наук, точних, природничих, логіки і т.д. і т.п. і навіть трішки фантастики. Кожен дослідник, відповідно до свого великого плану, обирає собі концептуальну домінанту свого дослідження, тут він сам обирає парасольковий напрямок. Чи це буде семіотично спрямоване дослідження, чи лінгвокультурологічно. Відповідно, відбувається вибір дослідницьких процедур, методів, методик. Сьогодні ми намагались з'ясувати, чи можна інтегрувати генеративну граматику в когнітивну лінгвістику. Можна. Все можна інтегрувати, навіть якщо на перший погляд якісь підходи абсолютно суперечать одне іншому. Це лише демонстрація діалектичності буття, і врешті-решт ці різні підходи свідчать про те, що якесь явище дійсно перебуває у стані флуктуації, тобто воно живе, воно розвивається, воно динамічне. На сучасному етапі поступу наукових студій, в принципі, ну, варто вже чесно зізнатись, що такі речі, як натхнення, інсайт, чуйка, вони є, коли ви знаєте, поки що навіть там, ну, апріорно, куди рухатись, де копати, який матеріал досліджувати. Тобто ірраціональний момент, він присутній. Тим більше, врешті-решт, інколи дуже важко підтвердити емпіричним матеріалом, що саме відбувається у свідомості мовця, мовної особистості, ви ж не вживите йому чіп, хоча до цього все йде. Да? Тобто в стані постійного плинного експерименту мовні особистості не перебувають. І всі наші з вами висновки, врешті-решт, це наші з вами реконструкти. Тобто остаточної відповіді нема, не буде, бути не може. Тому ірраціональність і раціональність в нас мають поєднуватись діалектично.
Сьогодні ми чули про інволюцію, еволюцію. Інволюційне дослідження – це якраз аналітика. Аналітика, коли ви копаєте до найменших дрібниць, до найменших деталей, а потім, ну і що? Ну, накопали. Це нагадує дещо пізнання, яке здійснює дитина, коли після того, як вона пізнала певну іграшку, ця іграшка більше не нагадує іграшку. Я вже мовчу, якщо вона пізнає котика. Окей? А сучасна наукова парадигма, імхоя, хто каже, має поєднувати аналітичні та синтетичні процедури, тобто об'єднувати здобутки різних парадигм, різних наукових галузей взагалі. Як перспективу я потім про це ще розкажу, пошук динамічних універсальних системних і системних координат. Неоантропоцентризм замість антропоцентризму, який передбачає в себе плюралістичність світу, плюралістичність інтерпретації, аналізу і синтезу, плюс екоцентризм. Людина – це вже не цар Бог і не майстер майстерні, а це один з елементів ланцюжку життя. Якщо ви знаєте Джорджа Карліна, я інвективну лексику спробую приховати. До свого часу він сказав щось на рядок «The planet is okay, it's people who are screwed up». Okay? Да. Тобто це такий біологізм, притаманний якраз американським студіям попередньому столітті, кінця попереднього століття, який зараз трансформується до екоцентризму. Не такий жорсткий, що все абсолютно трагічно. Але у нас є біфуркації і варіації нашого з вами майбутнього. Неоантропоцентризм. Ну і, звичайно, гносеологічний релятивізм. Інверсії пропонуємо описувати в межах універсологічних моделей. Часу нема, тому я, звичайно, я вам взагалі скажу мінімум. Я вам взагалі скажу мінімум, щоб у вас залишилось більше питань, ніж якихось готових відповідей. Ця модель, типологія, ієрархічно-системна типологія інверсій, інверсія полюсів напрямків площини об'єму, торсіонні поля, інверсія континууму і нарешті поліверсум або мультиверсум, хтось полюбляє казати. Да? Тобто цей світ не один, в якому ми зараз перебуваємо. Хтось мене бачить, хтось не дуже, а я бачу ще й варіації ваші, а може я брешу, я не знаю. Тим не менш, цю ж модель ми можемо застосувати для окреслення базових законів або закономірностей, які враховуються при саме міждисциплінарних студіях. Ця ж схема застосовується для характеристики особливостей свідомості мовців як користувачів коду. Ми можемо їх застосовувати для створення типології когнітивних процедур. Отже, дивіться, точка. Точкова свідомість – це, як то кажуть, бихевіористи казали, стимул-реакція. Хочу їсти, вбив, з'їв, окей? У нас є доволі велика кількість таких зараз персонажів. Ну, ви знаєте. Чи це погано? Ні. Тобто ми всі маємо якісь частини цих ознак. І якщо людина гарний функціонал в якійсь своїй професійній галузі, ну, вона класно сортирує чайні пакетики. Окей? Це її професійна діяльність, вона там потрібна нормально. Але... Пригадуєте, точкова особистість, точкова свідомість, ми її вживаємо, розглядаємо, взагалі типи свідомості, за типом домінантних когнітивних процедур, домінантних комунікативних практик, способів користування мовним кодом. Точкова мовна особистість, ось омелечко-людоєдка, 30 мовних одиниць і окей, кінук. Лінійна свідомість. Взагалі, перший рівень – рівень психофізичний, фізичний і фізіологічний. Другий – психоемоційний. Закон повторення, свідомість лінійна. У публікаціях там ще й така прикольна класифікація мовних особистостей пропонується. Третій – закон причинності, свідомість площинна. Четвертий – перехідний рівень, закон циклічності, трансформ сфероїд. П'ятий рівень – закон альтернативності або свободи вибору, який відповідає колективній творчості і колективним взаємодіям мовно-мовленнєвим в тому числі. Шостий рівень – закон ієрархічності, що відповідає між колективним вже, або навіть етнічним взаємодіям і аксіологічно детермінованим паттернам осмислення світу. І сьомий рівень, який дозволяє нам сягнути ценіосфери, якщо хочете, ноосфери, закон доцільності, тобто
все навіщось існує. Як казали свого часу, їх вже нема, фізики, яких не дуже визнавала класична наука, Шипов, Акімов, які займалися варіативністю Всесвіту. Така цікава цитата: «Всесвіт семантичний», тобто скрізь відбувається обмін інформацією і взаємна інтерпретація, що, в принципі, сьогодні вже звучало. За браком часу, ось ці всі закони, які дозволяють об'єднати процеси, що спостерігаються представниками різних наукових напрямків, наук взагалі, і справа їх аналоги в лінгвістиці, що дозволяють реально поєднати те, чим ми з вами займаємось, бо за професійним спрямуванням ми досліджуємо мову, мовний код, його використання. Коли ми інтерпретуємо, власне, інверсивні процеси, там цих критеріїв може бути більше, і ця модель може бути багатовимірною. Я сьогодні пропоную лише три. Системно-ієрархічний, ця пірамідка весела, семантичний і функціональний. Наприклад, ну, для початку, абстрактно-логічна модель інверсії постає таким чином. Список операторів ви можете побачити. Тобто, в даному випадку, якісь певні базові характеристики системи перекомбінуються, профілюються і за принципом ірадіації змінюють конфігурацію або базові налаштування всієї системи. Пропоную лише сьогодні кілька. Наприклад, контрарна інверсія, коли якась ознака набуває протилежної якості, абсолютно, інь-янь, да? Живий-мертвий, там, зарах-не-зарах, всі ці речі нам відомі. Ну і, наприклад, ось вам така собі паралель, лінгвокультурна, звичайно. Елемент надсистеми сакральної, який чудово вписується в цю ієрархію, виконує свої функції, раптом переорієнтується. Що виходить? У нас є Мелкор, який не вписався в світ, який створив Іллуватар. І у нас є Люцифер, який зробив, в принципі, те ж саме. Що знаєте, що сталося з одним і з іншим? Один це твори Толкіна, інший у нас біблійний прецедентний текст. До речі, власне ім'я Люцифер – це теж своєрідна інверсія, оскільки це є латиномовний варіант грецького фосфорос, що в свою чергу Іеронім в 5 столітті використав для перекладу єврейського Хейлель, яким назвали вавилонського правителя, що не дуже, як то кажуть, дослухався до класу народного. Окей, контрарна інверсія. Інверсія перепрофілювання. Одна з базових ознак, в прикладі, який ви бачите на екрані, це функціональна ознака, інвертується, в даному випадку суб'єкт набуває надзвичайних властивостей. Він вколошкав дракона, скуштував його крові, тепер має магічні здатності. Окей? Тобто в даному випадку у нас якась його онтологічна ознака профілюється і перетворює його на представника трішки іншої ієрархії. За функціональними характеристиками, дивіться, це закляття Армагена. Це перформатив, який складається з сукупності констативів і дескрипторів. Закляття саме по собі – це перформатив, тобто воно вже, коли розгортається, змінює стан речей у світі. В даному випадку прогнозується або моделюється бажаний варіант стану речей у світі, тобто позитивний майбутній досвід. В такому випадку цей знак перетворюється на прескриптор. В цьому ключі можна характеризувати інші мовні і мовленнєві конструкти. Ця ж сама, дивіться, ця сама схема, на те вона є універсальна. Ми пропонуємо, я вже їх назвав, в принципі, від фізичних до астрофізичних інверсій, від через риску, то їх аналоги в мові мовлені, тобто ми не відриваємося від мовно-мовленнєвого матеріалу, від фізичних до астрофізичних. Ну, наприклад, рівень перший – фізичний. Це ілюстрація з Лока Сена, тобто Лайка Локі, коли він завітав в гості до богів, образив всіх. Ну і, звичайно, він не вийшов живим з цього сценарію. Тобто на рівні фізичному інверсія така гендерного характеру, тобто Локі як представник чоловічої статі не мав би це робити, але він це робив і робив постійно, чим вніс
певний, скажімо так, вектор розвитку світу, за яким відбувається проекція на світ людей. На третьому рівні Одін відповідає Локі. Тобто, навпаки, то Одін його вилаяв за те, що він займався не тим, чим має займатися чоловік. На третьому рівні ментально-інструментальний або діяльнісний рівень. Тобто Локі звинувачує Одіна в табуйованій практиці. Магією чоловіки не повинні були займатись, тому його інвективний конструкт якраз і позначає його як жінкоподібного суб'єкта. До речі, шановні, різниця між тестостероном і естрогеном лише в одній OH-групі, яка трішки по-іншому приєднується до бензойного кільця. Під впливом ароматози трішки не так він розщеплюється, і вуаля, замість чоловіка маємо Локі. Окей? А ці всі ароматози, вони всі барвники, всі додатки Е і т.д. і т.п., тобто наші з вами перспективи дуже цікаві. На другому рівні, рівень психоемоційний, знову ж таки, як я вам сказав, Локі навряд чи вийде, і він не вийшов живим. Вийшов, але не так, як він хотів. З цієї ситуації емоції супроводжують когніцію. Да? В даному випадку його поведінка запустила цілу низку сценаріїв. Третій рівень. Рівень сьомий. З пророцтва Талісіна кельтською мовою, давньоірландською. Що було першим, темрява чи світло? Рівень сьомий – астрофізичні трансформації. Вихідна модель, за якою потім побудовується світ. За браком часу пропоную лише звернути увагу на світ Анжея Сапковського «Відьмак». Тобто у нас є певне явище астрофізичного масштабу, зіткнення сфер або зіткнення світів, який запускає цілу низку процесів фізичного, емоційного, діяльнісного характеру. В даному випадку у нас абсолютно протилежні судження стосовно нового виду енергії, нового виду взаємодії. Рівень шостий – ціннісна орієнтація, аксіологічний рівень. Це другий критерій. Семантичні характеристики. Коли там був опис операторів, у вас ви побачили онтологічний, функціональний, темпорально-локативний, аксіологічний, базовий. За цими характеристиками теж можемо позначити різні інверсивні процеси. Наприклад, живий предмет, неживий предмет, або навпаки, був такий, став такий. З битви дерев чарівник Відіон повідомляє про свої попередні інкарнації. Знову ж таки, сценарій творення світу. Хтось здійснює перекомбінацію перших елементів, у вас з'являється нова раса міфічних істот. Локативно-темпоральні, дивіться, у нас знову ж таки кінець світу, але він супроводжується цікавим сценарієм туристична подорож. До Хель їдуть люди, тому що туди їм тепер дорога. Да? Тобто з цього світу до одного з світів, який поєднує Йгдрасіль. Функціональні версії. Ліки, отрута, захист, напад, позитивне або нейтральне, негативне вміння. Паросток Омела. Да? Знову ж таки, грались боги і безсмертного Бальдра вбили тим, чим не можна було. Який у свою чергу запустив цілу низку інших інверсій в цьому світі. Аксіологічні цінності. Ну, про цінності ми можемо з власного досвіду, особливо останні кілька років, цінності переосмислюються, перевертаються. Ті, хто були брати, тепер самі розумієте, хто. Таке прикольне слово, як духовність, зараз вживається з сарказмом духовненько. І т.д. і т.п. Я вже мовчу про інверсії в концептуальних домінантах в історичних науках, де певні конструкти виявляються реально вторинними міфами, симулякрами, які нав'язуються з певною прагматичною метою або ж, але далі я не скажу, скільки прав часу, по-друге, я хочу, щоб у вас були питання. Отже, інверсія – це своєрідна поліетіологічна універсалія, що характеризує існування функціональних відкритих систем різної мірності. Доступний, недоступний, підсистемний, надсистемний. Підсистемний ми можемо з мікроскопами роздивитись, надсистемний або телескопи, або якщо духовненько. Окей? В перспективах ми можемо подивитись на характеристику когнітивних процесів. Інверсії можуть бути на вході інформації у фільтри, у ґрунті, в траєкторіях концептуалізації, які породжують різні варіативні картини світу.
Ви вже зрозуміли, що мої дослідження міфологічно орієнтовані, базовий термін там, міфологічний простір як основа інтерпретації світу. Тим більш ми можемо подивитись, як саме на основі міфологічних конструктів здійснюється моделювання світу, як здійснюється вплив. Ми можемо спрогнозувати, що ж нам очікувати в цьому нібито реальному світі. І як нам поводитись у контексті множинних реальностей або глобалізованого світу? Нарешті, якщо ми здійснюємо дослідження, що претендують на модерність і дійсно експлонаторність, треба врахувати те, що критеріальний, категоріальний апарат, він теж динамічний, і на основі одних і тих же параметрів різні системи, тим більше їхні діахронічні іпостасі, навряд чи адекватно можна описати. Тим більше не можна представити на слайді, бо воно абсолютно не так виглядає, як ви бачили в мене на картинках. Дуже дякую. Thank you.
Ну, снимайте же все, я думаю, потому что Доминик, вы просто обсуждение.
Ну, потока больше не будет, стрим.